За статистикою, майже 20% усіх хворих на COVID-19 в Україні – медики. Це один з найгірших показників у світі, і фактично це означає, що кожен п'ятий інфікований – медик. Хто ж в такому разі вилікує саму українську медицину, і допоки українські пацієнти платитимуть за те, за що повинна платити держава? В ефірі «Свобода слова». Мене звати Вадим Карп'як. Як ви розумієте, сьогоднішня програма присвячена другому етапові медичної реформи в нашій країні, а також ситуації з коронавірусом. І ми в процесі програми будемо долучати до нашого ефіру зв'язком лікарів з різних українських регіонів. Але першим гостем я запрошую сьогодні міністра охорони здоров'я Максима Степанова, який долучається до нашої програми. Добрий вечір, пане міністре. Добрий вечір. Отож, статистика невтішна. Для України майже 20% лікарів, 19,5% не лікарів, точніше, а медиків, хворі, інфіковані вірусом. Хоча загальна статистика в Україні порівняно з сусідами ще більш-менш. Скажіть, будь ласка, чому все-таки українські лікарі такі вразливі для COVID-19 і чия конкретно провина у цьому? Ну, перше, чим почати відповідати на ваше запитання, я хотів би дійсно сказати слова великої подяки нашим лікарям, нашим медичним працівникам, медичним сестрам, молодшому медичному персоналу, які опинилися на такій передовій боротьби з коронавірусною хворобою. І ми всі зараз, чітко розуміємо, що це така наша головна надія. Тому це дійсно великі слова подяки. На превеликий жаль, дійсно, близько 20% наших медичних працівників із загальної кількості, а на сьогодні це складає 4111 медичних працівників, які хворих на коронавірусну хворобу. Якщо подивитися в причину, на мою думку, то на початок нашої епідемії наші лікарні взагалі не були готові до зустрічі з таким викликом, як коронавірусна хвороба. У нас не було ані засобів індивідуального захисту, ніяких. Да? Тобто не респіраторів, не масок, ні всіх решта засобів. Просто не існувало. Це по-перше. По-друге, в нас не були навіть прораховані якісь маршрути доставки хворих з COVID-19, в які саме лікарні вони повинні їхати. По ходу визначалися лікарні, які будуть з ними працювати. Але все рівно, якщо ми аналізуємо зараз, бо кожен випадок захворюваності медичного працівника відбувається певне підрозслідування, то дуже часто, хворі привозять з іншим діагнозом в іншу лікарню, але потім під час працювання вже з цим хворим бачимо, що він хворий на коронавірусну хворобу. І, звичайно, велика кількість медичних працівників, які просто не були готові до цієї зустрічі, вони хворіють. Це дійсно така велика проблема, але ми аналізуємо, що саме призводить до цього. І я вважаю, що ми робимо висновки, тому що якщо порівняти, наприклад, навіть забезпеченість лікарень на початку квітня або в кінці березня і забезпеченість на сьогоднішній день, то вона дуже сильно відрізняється. Ну, а які аналізи, до чого призвели оце аналізування? Хто винен, що так ми увійшли не готові в цю епідемію, хоча про неї почали говорити від середини січня? Якщо ми кажемо, які висновки ми з цього зробили, то ми чітко розуміємо, що окрім того, що забезпечити на сьогоднішній день засобами захисту, ми повинні створити в державі як мінімум 3-місячний запас, в тому числі всіх засобів індивідуального захисту, всім тим, чим ми користуємось при таких загрозах, як інфекційні хвороби. Це по-перше. І, тобто ми зараз розраховуємо ту суму коштів, яка нам необхідна для того, щоб створити цей запас. І він повинен бути обов'язково вже безпосередньо в лікарнях. Тобто там, де не десь там, в якихось держрезервах, потім не зрозуміло, де воно знаходиться, а саме в лікарнях. Тобто ми будемо обирати таку стратегію щодо створення. Це по-перше. По-друге, ми, якщо вже переходити до інших речей, ми чітко зараз усвідомлюємо, що, наприклад, те, що було розраховано при плануванні другого етапу реформи, коли в нас в інфекційних лікарнях повинен бути розрахунок виключно за пролікований випадок, то це не працює в умовах сучасного світу. І, звичайно, треба сплачувати за готовність інфекційної
інфекційних лікарень приймати хворих і боротися з такими викликами, як COVID-19 або будь-якою іншою хворобою. Угу. Тому що нас, наприклад, я можу вам сказати, що під час нашого аналізу тих даних, які ми отримали, в нас близько 15 обласних інфекційних лікарень просто повинні отримати фінансування згідно заключених договорів, тобто менше там на 40-50%, ніж було минулоріч. Пане міністр, ми ще поговоримо про цей другий етап реформи і фінансування, але от ви сказали про те, що треба забезпечити індивідуальним захистом лікарів. Якраз сьогодні президент оголосив, що бере під особистий контроль закупівлі засобів індивідуального захисту у Міністерстві охорони здоров'я, у вашому міністерстві, тому що СБУ починає 6 проваджень за неякісні засоби індивідуального захисту проти 6 фірм українських. Чи означає це, що вашому міністерстві не довіряють, раз президент особисто бере під контроль закупівлю таких важливих речей? Ми говоримо про те, що, по-перше, президент теж бачить ці цифри. І, повірте мені, його дуже велике занепокоєння ці цифри викликають. І коли ми кажемо про забезпеченість, ми повинні знати, що окрім Міністерства охорони здоров'я, яке повинно закуповувати централізовано ці засоби індивідуального захисту, в нас відбувається закупівля ще на місцевому рівні, тобто за кошти місцевих бюджетів, за кошти лікарень, які виділяються. І дійсно це велика проблема, і це в тому числі щодо формування тримісячного запасу, який повинен бути в наших лікарнях. Те, що стосується цих справ, про які ви кажете, то це про неякісні засоби індивідуального захисту, які постачалися в наші лікарні за повідомленням Служби безпеки України, які вони повідомляли. І все це теж потім призводило до того, що лікарі або медичні працівники починали їми користуватися, і як слідство вони були неефективні, і дійсно вони хворіли, в тому числі від... Не виключаємо, що під час користування цими засобами. Тобто вони просто не захищали. Ми знаємо, що найскладніша, напевно, ситуація з COVID-19 на Буковині. Там станом на сьогодні 3083 інфікованих хворих є. І зараз з нами на зв'язку із Чернівців Ольга Кобевко, лікарка-інфекціоністка з Чернівецької обласної клінічної лікарні. Добрий вечір, пані Олю. Скажіть, будь ласка, а от ви лікар, який на передовій фактично, з якими ви найбільшими викликами як лікарка у боротьбі з COVID-19 зіткнулися в процесі двох-трьох останніх місяців? Добрий вечір, Україна. Добрий вечір, міністри наші. Я Ольга Кобевко. Я саме той лікар відділення, куди привели показати, як справді в нас. Саме основне, що у нас проблеми. Засоби на захисту у нас проблем не було, як і вся Україна. Єдина та проблема, що проблема керівників, мається на увазі, хочу працювати для мене. Але зараз можу сказати, що проблема завжди залишається. Дуже погано чути. Прошу? Пані Олю, вас дуже погано чути. Ви б могли якось перед собою мікрофон тримати? Бо ми через слово фактично чуємо. Я зрозумів, що проблема в керівниках, а не стільки, скільки в питанні індивідуального захисту. Так? Так краще. Начебто краще. Проблема яка? Дивіться, я як лікар досліджувала цю проблему, яка була в тому світі. Я звернула увагу, що в січні і на початку лютого до керівників, що нам потрібно. Три речі. Це засоби, дотації якісь, резерв медиків. Отримала купу негативу, дуже багато агресії, дуже багато негативних речей в світі, особисто як лікар. Потім вже прийшов коронавірус, зрозумілося, дійсно, я була права, але ситуація не змінилася. І на сьогоднішній день я хочу звернутися саме до вас. Коли ви були в нас в Чернівцях, вас не привели в інфекційне відділення. Ви не бачите реальність, коли люди... А дотація єдина цим людям, це дотація, які приносять волонтери. Не ні
української держави, ні партії, тільки волонтерам. Дуже велика проблема. У нас немає цю саме в офіційному регіоні. Те, що нам провели, можна було провести, це всього лише 3-4 очки для вас, тобто можна допомогти 4 людям. На сьогоднішній день у нас таке статус. Дякую, Олю. У нас, на жаль, справді поганий зв'язок, але я зрозумів, що немає забезпечення, і волонтери в основному забезпечують те, що потрібно лікарям. І ви от якраз днями згадала, пані Кобевко, ви були якраз в Чернівецькій області з робочим візитом, і вона каже, що вам справжню ситуацію не показували. Чи справді ви володієте інформацією повноцінно про те, що відбувається? Тому що, очевидно, вас як міністра дуже часто хочуть уберегти від якихось неприємних речей. Ну, я в цьому плані достатньо незручний міністр, тому що мене не треба вкладати там в теплу ванну. Якщо ми говорити про цей визит, який, коли я був на Буковині, це було в минулий четвер, то я сам особисто обрав ті лікарні, в які я хочу поїхати. Звичайно, це були ті лікарні, де є найбільша кількість хворих на COVID-19. І мені було важливо саме поспілкуватися з лікарями, з медичними сестрами, з медичним персоналом. Тому що, ну, тобто, це було найважливіше. І я в одній лікарні там годину з ними спілкувався, в іншій лікарні. Тобто я почув і щодо забезпеченості, в тому числі, і щодо умов праці, і щодо, там, помовно кажучи, перебігу хвороби, і яким чином вони лікують, і що їм недостатньо. І вам підтвердили інформацію про те, що волонтери забезпечують лікарів? Ну, звичайно, є велика подяка теж волонтерам, і ми це всі, тобто це ж не можна від цього відмовлятися, що вони дійсно теж забезпечують наші лікарні, вони включилися, тобто, спочатку, ще там, в березні місяці, ми всі були свідками цього. Але в тому числі, коли ми дивимося на ту забезпеченість, яка є з боку держави, то, ну, тобто, вона вже нарощується і нарощується, я ж кажу, з різних джерел бюджетів, з місцевих бюджетів, з центрального бюджету, там, за рахунок тих же там державних коштів, яку закупівлю зробив НАК «Нафтогаз України», привіз відповідне і обладнання, і засоби індивідуального захисту, яке було відразу доставлено в регіони, в тому числі і на Чернівецьку область. Є запитання у Олі Стефанишиної, народна депутатка, фракція «Голос». Прошу. Дякую. Ну, насправді, слухаючи сьогодні міністра, мені це нагадує, знаєте, таку абсурдний цинізм. Коли міністр, стоячи з трибуни, дякує нашим лікарям, в той час, як Міністерство охорони здоров'я досі не забезпечило наші лікарні необхідними засобами захисту. Більше того, я скажу, що, ну, ви згадали так між словом про волонтерів, так сьогодні саме волонтери є основними постачальниками всіх засобів захисту для лікарів. Ми всією партією «Голос» збирали гроші, коли дізналися, що нічого від міністерства очікувати не можна, для того, щоб купувати костюми захисту для лікарів, респіратори і інші засоби. І ви знаєте, ну, не словом, а ділом треба дякувати сьогодні лікарям. І в мене просте дуже питання. Міністерство охорони здоров'я 17 квітня зробило закупівлю засобів захисту для лікарів, а саме костюмів. Це дуже смішна, напевно, на вашу думку, історія. Мені не смішно. Бо ці костюми, по-перше, міністерство купило вдвічі дорожче, ніж це роблять ці волонтери, які сьогодні всю країну вже забезпечили. А друге, ну, вони досі не в лікарнях, на превеликий жаль, пане Степанов. Ви нам обіцяли тиждень тому, що ви їх вже поставляєте. Ми перевірили на сьогодні митниці. Вони не поставляються сьогодні в Україну в повному обсязі. І в мене от питання, ну, мені не смішно, бо, ви знаєте, нещодавно лікар-реаніматолог помер. Його також Максим звуть з Одеси. Від того, що в нього не було костюму захисту для лікарів. І кожна така смерть, вона через те, що міністерство не здатне забезпечити сьогодні українських медиків. Коли будуть ваші костюми? І чи ви припините вже оці корупційні механізми сьогодні на цих закупівлях? Бо мені страшно думати, як ви будете ще й іншу закупівлю величезну робити. Якщо тут ви 40% переплатили, що буде на великій закупівлі, коли ви будете вже оцей фонд ваш створювати?
Що з костюмами і як з закупівлями? Ну, звичайно, ці костюми вже постачаються в лікарні, і пані народний депутат, звичайно, знає про це. Вони всі приїхали в три області, вони вже... Кількість, 70... скажіть, будь ласка. Я ж вас дуже уважно послухав. Майте чемність, ми ж з вами в студії розмовляємо. Вони всі приїхали, тобто кількість костюмів, яка була закуплена Міністерством охорони здоров'я, 70, трішки більше, ніж 71 тисяча, 71 тисяча, по-моєму, 254 костюма. Вони всі приїхали і постачаються зараз до лікарень, тобто... Відповідне підприємство, Міністерство охорони здоров'я робить цю розвозку в конкретно визначені лікарні. Більш того, там підписаний мій наказ щодо розподілу, яким чином буде відбуватися цей розподіл і в які лікарні воно їде. Це по-перше. По-друге, те, про наказ, що... Уточніть, будь ласка, є наказ можна ваш? Наказ? Звичайно, є. Він підписаний. Ми сьогодні дивилися. Ну, він, звичайно, є на сайті Міністерства охорони здоров'я. Він не може там не бути, бо всі такого плану накази є на сайті Міністерства охорони здоров'я. Ви можете зараз перевірити, так? Прошу. Наступне. Якщо ми говоримо про саме костюми біологічного захисту, про які згадала пані Ольга, так в цьому і причина, в тому числі захворюваності медичних працівників, я вже неодноразово це казав. Коли в нас є костюми, які захищають, да, а з іншого боку є костюми, які не є медичними виробами, які використовуються як робочий одяг. Воно набито там сертифікації, де як робочий одяг. Більш того, якщо ми кажемо, всі костюми захисту, вони відрізняються по рівням захисту, да, від першого до шостого. От ми купили там рівень захисту шостий, НАК «Нафтогаз» привіз шостий. Костюми, які постачалися з фонду, який свого часу поставив, створив пан президент країни, і було відповідне постачання. Вони всі були з певним рівнем захисту. А ті костюми, про які каже пані Ольга, які нібито були там дешевші, ну, звичайно, вони були дешевші, тому що вони є зовсім інші костюми, і які не можуть постачатися, і вони не можуть слугувати як захист саме від коронавірусної хвороби, від COVID-19, те, проти чого повинна зараз захищати. Зрозуміло. Що це? Тому, спеціальні вимоги до одягу. Тут є сертифікат. Використовується для захисту від інфекційних агентів, гарантує захист шкіри людини від потенційного контакту з біологічними речовинами, що допомагає запобігти поширенню мікробів. Дивіться, він 215 гривень коштує цей костюм. Ви купили костюм за 488 гривень. Ви переплатили майже два рази, да, ми можемо рахувати. От такі костюми сьогодні постачають волонтери, знаєте, набагато більше, ніж ви вже поставили сьогодні. І вони далі це роблять. І знаєте що? Отут в цій ситуації лікарі дякують волонтерам за те, що вони роблять. А вам, ну, напевно, не дякують, бо ваших костюмів ще вони не бачили. Пане Шурмбей, у мене питання. У меня это продолжение того же, что сказала Ольга, чтобы у нас было здесь понимание. Вы должны понимать, вы как министр здесь находитесь второй месяц, а мы как пациенты 20 лет в этой стране боремся за свою жизнь. Перед нами уже стояло больше 20 министров. Больше 20. Мы не планируем менять свою позицию. Мы, в отличие от министерства, больше чем на 50 миллионов уже закупили всего в ковиде. Сегодня открыли метро в Киеве. Уже сворачивается, по сути, острота всей проблемы в Украине. Министерство начало поставлять. Вы министр. На сегодняшний день весь скандал, который произошел в Украине, заключается в очень простой вещи. Есть ДП, которое покупает по 200 гривен, а есть министерство, которое покупает по 500 гривен. Объясню, почему для нас это очень остро. Чтобы выпросить у международной помощи, у людей на улице ресурсы на костюмы, тратится колоссальное количество усилий, чтобы спасти доктора. Одного хотя бы. Колоссальное количество усилий. И когда ты находишь костюм качественный за 215 гривен, ты благодаришь Бога, что ты потратил этот путь и нашел. Ты не сидел возле компьютера и не ждал. О, 500 гривен, давай я куплю. Потому что это чужие деньги. Ты их не просил на улице, не просил у доноров, не просил под свои обязательства. Так вот, эта боль, она заключается в очень простой вещи. В результате таких действий умирает большое количество людей. И для нас это хуже эпидемии коронавируса. Это эпидемия коррупции. Для нас очень важно понимать,
что закупки никогда, ни в какой форме, в половину, на чуть-чуть, на капельку не вернутся в систему здравоохранения в министерство. Потому что министерство, к сожалению, в результате этого видоизменяется. Нам очень важно, чтобы монополии на подобные процессы никогда в стране не происходило. Создано ДП, цель которого – производить закупки для министерства. ДП – это державное предприятие. Да, для закупки. Туда не надо ставить своих людей. Там отобранный по честному конкурсу, а не по назначению, личный персональный помощник. А квалифицированный специалист управляет. Министерству не надо делать попытки их видоизменить. Просто заказывать и квалифицированно покупать. Для нас очень важно, будет ли осуществлена хоть одна еще подобная закупка, которая уничтожает людей в Министерстве здравоохранения. Либо ДП, как сегодня уже было завещание у президента, и выводы, я надеюсь, из этого сделали все, дискуссия по поводу того, что происходит с закупками. Очень важно, чтобы ДП выполняло свою природную функцию, закупало, а министерство свою природную функцию управляло системой здравоохранения. Зрозуміло. Що буде з ДП державні закупівлі? Зараз. Поділ костюмів нема на сайті міністерства. Мені щойно перевірили. Від 22 травня останній наказ там немає. Тому не брешіть, будь ласка. Нема наказу, кажуть. Звичайно, він є. Ми ж зараз не будемо виясняти. Тобто мною був підписаний цей наказ. Якщо мені здає пам'ять, то в п'ятницю ще ми почали розводити. Ні, на минулому тижні навіть раніше. Це якась така дискусія. Немає. Було запитання до міністра. Про докторів говорять. Стосовно державних закупівель. Звичайно, державні закупівлі повинні відбуватися виключно через ДП медичні закупівлі. І я навіть ніколи про це не сперечався. Але мене цікаво, щоб ДП медичні закупівлі, я на цьому наголошую, робила ефективну закупівлю. Коли ми бачимо цю виставку костюмів, які нібито відповідають якимось сертифікатам, надрукованому на принтері. Тобто, звісно, це не той костюм, який потрібен, не той захист, який потрібен. Я, як міністр охорони здоров'я, я вважаю, що наші лікарі, наші медичні сестри, наш медичний персонал варті того, щоб ми дійсно їх захищали. З певного рівня захисту, який повинен бути у респіраторів, у медичних виробів і всього решта. Я погоджуюся, але ви ж... Чекайте, пане міністр, ви щойно самі дякували волонтерам, а я так зрозумів, що волонтери отакі костюми поставляють лікарям. Ви кажете тепер, що ці костюми погані, вони не захищають лікарів. Коли ми кажемо, які костюми постачаємо, це ж костюми, які постачає пані Ольга, а не волонтери. Тому тут ми повинні знати, які саме костюми постачають. Той бізнес, який постачає, те, що я бачив, вони дійсно дуже так відповідально відносяться до цього. Вони розуміють, що це таке і як саме. Тобто вони ж відносяться до цього без політики. Їм же ж не потрібна політика. Вони хочуть взяти, поставити і дійсно захистити медичних працівників. Якщо ми кажемо про допомогу бізнесу, якщо ми кажемо про допомогу волонтерів. Про медичних працівників. Ольга Голубовська, завкафедра інфекційних хвороб Національного університету медичної імені Богомольця. Перше, що я хочу сказати, багато говориться о средствах індивідуальної защити. Но первое, мы не можем здесь на глаз с вами сказать, эти средства нужны индивидуальной защиты или нет. Почему? Потому что есть патогены разного уровня биологической опасности. И для разного уровня биологической опасности соответствующие средства индивидуальной защиты. Поэтому вот эти вот этикетки, что тут показывают, разворачивают, здесь мы с вами экспертизу провести совершенно не можем. Второе. Вы говорили правильно, все это должно было быть заранее, совершенно верно. И заранее это должно было быть еще при предыдущей власти. Потому что когда случается какая-то ситуация в системе общественного здравоохранения, как была вспышка Эбола, например, в Западной Африке, мы тоже поднимали эти вопросы, что должны быть средства индивидуальной защиты, что инфекционные стационары должны быть укомплектованы, что должны быть в стране эпидемиологи, которых мы, благодаря нашим горе-реформаторам, перестали набирать вузы. Мы 5 лет вузы не набираем специалистов
по специальности эпидемиология. Если это случится в этом году, мы только через 5 лет получим специалиста с фундаментальным образованием, а не там непонятно какими курсами или еще чем-то. Дальше. Все эти годы шло сокращение эпидемиологов. Почему я про них говорю? Потому что это готовность. Мы, клиницисты, занимаемся лечением больных. А эпидемиологи занимаются той работой, которую никто не видит. Которая никто... Начинается с 2016 года, когда были вот эти скандалы с нашим реформированием санитарно-эпидемиологической службой. Потом наши профсоюзы выиграли суд, что ее неправильно реорганизовали. Так в конечном итоге Кабмин ее просто ликвидировал. И у нас сейчас масса стационаров в Украине не имеют эпидемиологов вообще. Чтобы это крупные больницы, нет ставок эпидемиологов. У нас на всю страну, если есть 500 человек эпидемиологов таких, которые знающих, то это очень хорошо. Это очень хорошо. Вот вам готовности нет никакой. А вот реформа санитарно-эпидемиологической службы, я заканчиваю и уже, потому что это очень важно. В том числе подразумевала оставить, если сейчас у нас лабораторные центры в каждом регионе, и сейчас все чувствуют, что такое лаборатория, правда же? Какая нагрузка, сколько ждать ПЦР, 24/7 работают там эти доктора, да? То хотели оставить по реформе вообще 5 межрегиональных, понятно? И сказали, когда мы говорили, а как же, что ж делать, будем довозить, дякую. Довозить. Я про реформу хотів так розпитати у пана міністра. Вот поэтому и готовности нет. Поэтому Степанов за 2 месяца этот вопрос не решит, люди добрые. Вообще надо понимать, ні, что я розумію, що не вирішить. Тут було конкретно, стосовно конкретних костюмів, я зрозумів з ваших слів, що ми не можемо зараз сказати, що він не підходить. Ми не можемо експертизу провести, наскільки вони захищають, якщо в нього є, але якщо в нього є сертифікат. Дуже просто визначити, підходи він відповідає чи не відповідає. Ну, подивіться на сертифікат, який вона тримає в руках. Який це? Чий це сертифікат? Ким виданий? Цей костюм має всі необхідні ДСТУ, які ви виставляли перед своїми костюмами. Чим це підтверджено? Бо просте питання. Яким? Документами. Яким? Ну, є... Низка документів, які надає виробник на закупівлю цих костюмів. Тобто під мовою сертифіката це папірець, на якому написали, що він відповідає ДСТУ. Це не лабораторне підтвердження. На костюмі написано його характеристика, для чого він використовується. І він не для малярів використовується, як ви кажете, а для того, щоб протидіяти інфекційним захворюванням. Що смішно? Ви подякуйте волонтерам, які сьогодні забезпечують лікарні, на відміну від вас. Пане міністр, я хочу зрозуміти один простий момент. Я умовний волонтер, який хоче купити отакий костюм. Я приходжу і бачу, що на ньому написано, що він відповідає сертифікатам. І або це кримінальний злочин, коли хтось підробляє ці костюми і пише неправильні дані сертифікатів, або якщо там є посилання на Міноохорони здоров'я, то Міноохорони здоров'я дало дозвіл на використання таких костюмів при інфекційних хворобах. Міністерство охорони здоров'я, по-перше, не видає сертифікати. Сертифікати видають відповідно лабораторії. Дійсно, якщо він написано, то це підпадає під певне правопорушення, тому що я не думаю, що там взагалі існують якісь сертифікати, якихось сертифікованих лабораторій. Це по-перше. По-друге, коли волонтери, принаймні ті, з якими я спілкувався, коли я, наприклад, ще там до роботи в Міністерстві охорони здоров'я купував костюми для медиків Одеської області, потім їх відвозив, я дійсно брав сертифікат, тобто я бачив, чим це підтверджено, що цей костюм дійсно відповідає той якості, про яку там написано, від чого він захищає. Я прошу прощения. Дуже коротко. Мы все покупаем эти костюмы, потому что государство не покупало. Вот у нас очень простая позиция. Потому что оно не покупало ничего. И надо было находить это покупать. Цена колебалась от 135 до 240 гривен.
существует следующий шаг 500 гривен, который купило министерство. И мы находились в ситуации не потому, что нам хотелось покупать постолько, потому что просто обеспеченности не было вообще никакой. Но, чтобы не вести дискуссию про качество и некачество, есть решение антикоррупционного комитета Верховного Совета, конкретно по этим костюмам. Провести сравнение, посчитать, сколько гуманитарной помощи было заехано в Украине и завозились ли такие костюмы, как гуманитарная помощь, которую купило Министерство здравоохранения. И таким образом прийти к выводу, а качественны ли бы костюмы были по 200 гривен или нет. Потому что идеология на бумажке напечатана. Нет. Коли буде результат цього розслідування? Ми зараз ждемо розслідування. Ранкова палата йде це розслідування. Ми ждемо результатів. Ну тоді буде результат, буде про що говорити далі. І тепер я хотів з подачі пані Голубовської стосовно медичної реформи. Тому що від 1 квітня почався другий етап медичної реформи. Це вже фактично отой принцип, коли гроші ходять за пацієнтом, коли Національна служба здоров'я повинна оплачувати конкретним лікарням, не платити за ліжко-місця, а платити за конкретно полікованого пацієнта. І тут виникає дуже багато запитань, тому що ви, коли прийшли на посаду міністра, сказали, що оцю другий етап медичної реформи, оцей, треба кардинально змінювати. Ви не погоджуєтеся з деякими підходами. Але вашого бачення детального, як саме змінювати медичну реформу, я, на жаль, не знайшов. Поясніть, будь ласка, що саме і як ви хочете змінити на другому етапі медреформи, яка вже триває? Да, звичайно, коли я прийшов до міністерства, це було там 31 березня, 30-го був призначений Верховною Радою, два було питання. Перше – це ковід, друге – це медична реформа, яка 1 квітня стартувала. Там вже в перший день я зустрівся з Національною службою здоров'я, почав з ними спілкуватися, тому що все фінансування повинно відбуватися через НСЗУ. На початку квітня, коли вони вже уклали всі договори, ми побачили з ними в тих розрахунках, які вони мені дали, що 984 лікарні отримали фінансування менше, ніж фінансування, яке було в минулому році. Більш того, з цих 984 лікарень, 332 лікарні отримали фінансування менше на 50%, ніж було в 2019 році. Коли ми почали аналізувати, а що це саме за лікарні, тобто в зв'язку з цим, чи це відбулося, то ми побачили, що цілі напрямки, ну, наприклад, протитуберкульозна служба або психіатрична лікарня, вони взагалі були з фінансуванням мінус 70-80%. Наступне – це велика кількість районних лікарень, які отримали менше, по-моєму, 215, якщо мені не зраджує пам'ять. Потім наступне – це в тому числі деякі менше отримали фінансування – дитячі лікарні обласні, інфекційні лікарні, про які я вже говорив. Ну, тобто, це різні абсолютно напрямки медицини. Звичайно, почали аналізувати, в зв'язку з чим це відбулося. Ну, тобто, нова система фінансування, яка почала відбуватися по тарифах, які були затверджені, відповідно, постановою уряду, запропоновані Національною службою здоров'я. Почали аналізувати тарифи. Ну, наприклад, беремо там тариф пролікований випадок інфаркт. 16 тисяч 1 гривна 43 копійки. Ну, зрозуміло, що ну, тобто, цей випадок, він прорахований до копійки. Ну, до 43 копійки. На жаль, не знайшли жодної лікарні в Україні, яка може пролікувати за 16 тисяч 1 гривна 43 копійки цей випадок. Зрозуміло, що коли ми говоримо про тарифи, то що передбачала реформа? Да? Саме реформа медицини. Згідно закону про програму державних медичних гарантій. Тобто ми з вами, як громадяни, чітко знали, що після старту другого етапу реформи нам не потрібно буде по тим гарантованою наданою медичною допомоги щось десь доплачувати. Незалежно від того, або це докуповувати якісь ліки, або ж ще доплачувати. Тобто нам держава прогарантувала від початку до кінця весь процес лікування, все, що підпадає під програму медичних гарантій. Тобто неможливо будь-які інші речі. Те ж саме відбувалося по всім іншим
тарифам. Я більше того скажу, що в нас не відбулось реформи медицини. В нас відбулась зміна фінансування, зміна принципів фінансування. І, звичайно, я запросив Національну службу здоров'я, а на основі чого ви все це розрахували? Ну, тобто, якась методика ж повинна бути. Якщо в нас не вкладається там один тариф, інший тариф, тобто, як ви розрахували, наприклад, що всі без виключення послуги, які надаються в поліклініки відповідної людини, чому вони всі коштують 49 гривень, трішечки більше, ніж 49 гривень? Тобто, незалежно від того, це консультація вузького спеціаліста, це ЕКГ, це рентген. Все 49 гривень. Ну, тобто, такий собі комунізм, да? Тобто, створений в поліклініці. Зрозуміло. Тобто, претензія – незрозумілість нарахування оцих… Ні. Ми зараз кажемо, це не претензія. Це аналіз, коли ми почали робити аналіз, яким чином все це відбулося. Йдемо далі. На моє прохання велике надати від Національної служби здоров'я, яким чином все це розрахувалось, я отримав такий дивний документ. Тут нема жодного розрахунку. Це на доручення моє, як ви розрахували. Да, тут тільки є, ну, наприклад, да, там, якщо ми кажемо про амбулаторний тариф, тобто про поліклініку. Ну, наприклад, глобальна ставка також стримує попит, який може бути нав'язаний пацієнтам, надавачам послуг та проведення необґрунтованих діагностичних процедур. Тобто, простіше кажучи, ну це от, да, Михайло Борисович, чи обґрунтування тарифу. Тобто, простіше кажучи, поліклініка повинна зробити все, щоб ми не приходили до неї. Тобто, це, ну, тобто, стримувати попит. Якщо треба зробити рентген, або треба прийти відповідно до того чи іншого фахівця. Ну, але є інший момент, що це робиться для того, щоб поліклініка не нав'язувала рентген там, де його не треба. Йдемо далі. Ну, ви ж розумієте, що коли ми кажемо про відповідний тариф, то він повинен враховувати повне надання медичної допомоги. Я навряд чи в будь-якого українця, який чув протягом останніх 3 років про медичну реформу, було інше уявлення. Ми всі знали, що починаючи з 1 квітня, все, що було записано в програмі медичних гарантій, повинно надаватися безкоштовно. І це зрозуміло, і ми самі прагнули на це. Більш того, це все повинно надаватися якісно, з відповідним практично там 100% доступом до, тобто, доступність медичної допомоги. Я запросив, а на основі чого ви це робили? Тому що, окрім того, в нас же ж був пілотний проєкт в Полтаві. Вони кажуть, да, ми дійсно все розрахували, зробили пілотний проєкт в Полтавській області. Він відбувався, починаючи з 1 квітня 2019 року по 1 квітня 2020 року. Для чого робиться пілот? Ну, для того, щоб подивитися, як це працює, і потім все це робиться на території всієї країни. Ну, це ж зрозумілі речі. Мені стало цікаво, що саме відбувалось в Полтаві. І що, коротко? Ну, виявилося, що те, що відбувалось в Полтаві, і той експеримент, який вирішили поставити над системою охорони здоров'я в Україні, це зовсім інші речі. Пояснюю. В Полтаві дійсно відбувався пілотний проєкт, який змінить системи фінансування медичних закладів. Відбувався він по наступним чинам. Тобто кожна лікарня, яка була в Полтаві, вона отримала гарантовано 60% бюджету за тоді там за 18 рік. Тобто в 18 році вона отримала певну кошту, 60% вона отримувала гарантовано. Окрім того, решту суму коштів вона вже заробляла. Заробляла, надаваючи медичні послуги. По відповідних були створені клініко-симптоматичні групи, які мають назву діагностично-споріднені групи, ну це вже така термінологія. Це вже складна термінологія. Зараз не зрозуміють. Були відповідні коефіцієнти, яким чином воно дається. Вони не працювали по жодному тарифу. Там не було ніяких тарифів, відразу можу сказати. А по чому працювали? Як ви оцінювали? Тобто, це було створено відповідно такі клінічно-симптоматичні групи. Да? Які було? Це об'єднують різні захворювання, різні коефіцієнти в залежності від складності лікування того чи іншого випадку.
І потім сплачували. Самі оплачували люди. І потім 60% лікарня отримувала, як я вже сказав, від історичного бюджету, а 40%, ну, тобто, хтось 40 отримав, хтось 30%, вже сплачували за конкретну послугу. Добре, і це був такий міністр, м'який переход від одного до іншого. Тут є Олег Петренко, який очолював Національну службу здоров'я від березня 18-го до грудня 19-го року. І це відбувалося при вашому керівництві, Національною службою здоров'я. Чому 49 гривень, наприклад, все в поліклініці коштує? І як встановлювалися ці ціни? От пан міністр каже, що немає логіки у встановленні цих цін. Знаєте, у мене часто буває відчуття, є такий синдром самозванця. Тобто людина, яка дуже добре в чомусь розбирається, вона завжди відчуває себе дуже непідготовленою, коли починають говорити дилетанти. Я дуже серйозно зараз от перебуваю в цьому стані. Тому що з того, що сказав міністр, коментуючи реформу медичну, єдине, з чим я можу погодитися, що реформа, яка відбувається, це не є медична реформа. Це є реформа системи фінансування охорони здоров'я. Всі речі, які тільки що говорились про тарифи, про 49 гривень за амбулаторну послугу, по 79 гривень за екстренку. Ну, є кілька таких мемів, які зараз гуляють, і їх активно продукують люди, які не хочуть заглиблюватися в процеси. Особисто я скористаюсь можливістю, тому що знаю, що міністр, він дуже зайнята людина, судячи по всьому, він не має часу читати. Я хочу презентувати вам звіт Всесвітнього банку в Всесвітній організації охорони здоров'я про реформу фінансування, щоб ви не шукали черговий аудит, який робить невідомо хто і невідомо для чого, а подивились, яким чином в цивілізованому світі здійснюються розрахунки. Про Полтаву, те, що ви говорите, не відповідає жодній поставленій тезі, яку сказав міністр. Все, що відбувається зараз в Полтаві, от я вам по амбулаторній службі скажу, наведу приклад. В Полтаві відпрацьовувався пілотний проєкт, який стосувався стаціонарної частини. Так само в Полтаві амбулаторна служба фінансувалась на глобальному бюджеті повністю. Діагностично споріднені групи використовуються тільки в стаціонарі. Я не буду зараз просто переобтяжувати людей. Я думаю, що мені дадуть слово, я зможу пояснити це. У вас буде можливість виступити, але я коротко хочу, бо і мені цікаво, де можна побачити, як розраховувались ці послуги. Ну, ціноутворення, це як воно виникало? Ціноутворення робиться, ну, я вже перебираючи, коли люди говорять про ціноутворення, про тарифікацію і костінг, на жаль, мало хто вчиться. Я знайшов з Гарвардської школи, я ще її проходив в 2005 році, таку коротку презентацію, костінг. І вміння рахувати зверху вниз і знизу вверх. Бо зараз згадають про протоколи, про те, як пораховано, розгадають про 49 копійок до інфаркту, про пологи, які є з кесарським розтином і натуральні. Все, що говориться, ці речі абсолютно не відповідають базовим постулатам економіки охорони здоров'я. Я дуже би хотів, щоб з цього моменту, якщо ми будемо про це говорити, ми говорили в полі професіональному, а не в полі, коли люди видають бажане за дійсне. Реформа Міністр, вас звинуватили в непрофесіоналізмі щойно. Ну, дивіться, професіоналізм... А конкретно, от я от сказала, лозунги, одні лозунги. Об'ясніть мені, пожалуйста, як без стандартів... Це було питання, пані Оля, це було питання до міністра. Це була апеляція до міністра. Лозунги. Ні, не треба. У вас буде можливість виступити. Почекайте. Ну, пан міністр біля мікрофона. Якщо у вас буде виступлення, я вас прошу. Так. Ну, ці всі красиві слова, ці весь професіоналізм, він призводить до катастрофи в медицині. От весь цей професіоналізм. Звичайно, і я ж не заперечую щодо переходу, да, якщо ми кажемо про стаціонарне лікування, на діагностично споріднені групи, про те, що говорив пан Олег. Но це ніякого... немає нічого спільного зі всім іншим, що він говорив. Да? Тобто для того, щоб дійсно треба переходити. Але все ж залежить від того, ну, по-перше, в який саме спосіб ми переходимо, до яких наслідків це веде. Якщо ми кажемо про фінансування, звичайно, фінансування повинно бути зверху вниз.
Вам тільки здається, що про це знаєте тільки ви, а всі решта про це не знають. Це трішечки не так. Це по-перше. По-друге, але це фінансування, звісно, повинно покривати надання медичної допомоги. Це ж теж зрозуміло. Бо саме це записано в базовому документі, який називається закон про державні фінансові гарантії медичної допомоги. Ну там це ж базове, пан Шеремби, це ж базове речі. Пацієнтів якраз в цьому випадку. Я думаю, просто существує важливий пробіл для телезрителей. Потому что каждый человек, который приходит рассуждать о реформе, не вос, как это сказать, не воспроизводит историю. Чтобы было написано, концепция, посчитанная в деньгах, посчитанная в процессах, в логистике, было отобрано в мире 12 ведущих экспертов в медицине, которые работали над этим 8 месяцев. Было пройдено больше 60 консультаций внутри Украины, Всемирной организации здравоохранения, с Мировым банком. После этого было это только принято. Потом это превратилось в закон и опять рассчитывалось, и потом внедрялось. Знаете почему? Очень маленькое сравнение. В Германии живет 80 миллионов человек. Там 170 тысяч врачей. Один человек и вся система здравоохранения стоит 5000 евро на одного человека. У нас живет 40 миллионов человек и 150 тысяч врачей. А система здравоохранения, знаете, сколько стоит? $250. Так вот, реформу делали в $250. Сказки комсомольские о том, что что-то где-то везде покроют, это ложь, к сожалению. Люди хотят банальной правды в каждой мелочи. И чтобы эта реформа состоялась, надо было эту правду сказать и прекратить их обманывать. Врачей обманывать, больных обманывать. И да, очень важная вещь, маленький тариф. Вы министр. Надо было посмотреть, как голосовался бюджет 2019 года. А знаете, почему маленький тариф? А потому что НСЗУ не поддержал Верховный Совет. И не дал тех денег, которые они просили. И им надо было пересмотреть тариф и вернуть то состояние бюджета, которым было. Если даже весь Верховный Совет завтра, вдруг к нему придет Святой Дух, и они вдруг начнут думать о людях и добавят 100% бюджета в здравоохранение, это будет аж $450 на душу, не 5000. Так вот, я как пациент скажу просто. Мне надо честный врач, честная система и честный министр. Мне больше ничего не надо, по одной простой причине. Если придется платить за услугу, я буду знать, сколько она стоит. Я буду знать, что ее не положит в карман главврач. Я знаю, что это пойдет в помощь людям. Так вот, когда говорят о дефиците в тарифе, забывают сказать, кто его обрезал. Обрезал Верховный Совет. У нас є пан Радуцький, голова профільного комітету Верховної Ради, і коли він буде біля центрального мікрофону, ми поговоримо. Я маленьку ремарку. Але до вас грошей немає. Я повністю, пане Дмитрію, з вами погоджуюсь щодо правди. Да? Тому що до цього моменту люди, які намагалися мені опонувати, вони говорили, на все розраховано нормально. В принципі, ми визначили, в нас є успішні лікарні, яких ми призначили успішними, і в нас є неуспішні лікарні. А все, що стосується наших тарифів, так званих, а простіше кажучи, оплати за медичну допомогу, у нас все нормально пораховано. Чому я так вважаю, що вони так вважали? Тому що в нас навіть в цих документах написано, врач не може сказати пацієнту, бо це буде правопорушення, що треба докупити якісь ліки, бо треба, що треба там, що ще додати, якісь медичні вироби. А ви знаєте, хто це внес? Ви знаєте, хто це внес? Я вот эту деталь. Это не НСЗУ, конкретно. Команда, которая несла реформу здравоохранения, предложила сооплату, честную, прозрачную. Глава комитета это знает. Но есть у нас такая женщина, богомолец, да? Которая пришла сказать, коммунизму быть и социализму быть. Нельзя никому платить. Вот и простая дивиться, история. Розуміло. Но да, обвиняют тому, сейчас розуміло. В этом НСЗУ. Дивіться. Тобто в нас є той закон, який в нас існує. І ми живемо по тому закону, який в нас існує. І коли я прийшов на посаду міністра, я користуюсь тим законом, який в нас існує, тими нормативними документами, які в нас існують. І вони говорять, що в нас всі ці тарифи покривають все. І я можу сказати, це обман. Я про це говорив, я про це говорив, я про це говорив, я про це говорив завжди. Більш того, та система, про яку нам запровадили і назвали реформою медицини, пан Олеже говорить, ми все правильно розрахували, ви просто дилетанти, не розумієте, як ми це розрахували. А так в нас все правильно розраховано. Воно то може бути правильно, тільки воно призводить
може призвести до закриття лікарень, воно може призвести до звільнення лікарів, в тому числі тих лікарів, яким я дякував, яким ми з вами всі дякуємо, які сьогодні лікують. Да? По інфекційним стаціонарам, бо я наголошував на це. А так воно правильно. В мене запитання до всіх нас, українців. А нам треба так правильно розраховано? Чи нам потрібно, щоб це було чесно? Тому коли ми кажемо про полтавський експеримент, про полтавський пілот, я ще раз хочу наголосити, нічого спільного з тим експериментом, який вони вирішили запровадити з 1 квітня, немає з тим пілотом, який був. Да? Більш того, останнє вам можу сказати. Перехід в будь-якої країні на DRG групи, про які вони нам запровадили, сказали, що це правильно. Що таке DRG група? Оце об'єднання, це яким чином воно фінансується, коли об'єднана діагностично споріднені групи, так звані. В будь-якої країні, він відбувається в певному проміжку часу. Ну, наприклад, Німеччина переходила 4 роки, Хорватія переходила 8 років, поступово, еволюційним шляхом. А в нас вирішили, ми можемо все це зробити з 1 квітня і буде нам щастя. Зрозуміло. Я почув найголовніше. Грошей повноцінних немає в бюджеті. Ми ще до цього повернемося. Панове, на жаль, я змушений тут вольовим рішенням модератора поставити 3 крапки з паном міністром, бо я знаю, що йому треба йти. І ми вже дуже довго його затримали. Але ми продовжуємо. Ще всі будуть біля центрального мікрофону, на цьому програма не зупиняється. Дякую, пане міністр, що знайшли можливість відповісти на наші запитання. Дякую, в мене є такі звіти, я з цього почав. Ні, ви можете це забрати. У мене є все це, звичайно. Я почав відразу з тим, щоб взяв Максим Степанов, міністр охорони здоров'я, був біля центрального мікрофона. Дякую, пане Степанов. І я запрошую Юлію Тимошенко, лідерку фракції «Батьківщина», яка теж давно і наполегливо критикує існуючий варіант медичної реформи. Добрий вечір, пані Тимошенко. Доброго вечора вам всім телеглядачам. Так, у нас тут бурхлива дискусія. Минулого тижня ви теж коментували медичну реформу і, цитую, назвали її руйнівною для країни. Я пригадую результати минулорічного опитування соціологічної компанії «Рейтинг», яка сказала, що 58% громадян підтримують тезу медичної реформи, гроші повинні ходити за пацієнтом, а не за ліжко-місцями. Є результати опитування людей, які вже уклали угоду зі своїм сімейним лікарем. Це перший етап медреформи. Понад 90% громадян вже уклали, і понад 70% цих громадян задоволені своїм сімейним лікарем. Тобто є якісь явні позитиви від, принаймні, першого етапу медреформи. Чому ви називаєте це все руйнівним для країни? І де тут саме руйнація? Прошу. Слухайте, маніпуляція соціологією – це відома історія. Коли треба щось красиво упакувати, то якраз і роблять такі штучні соціології. От ви зараз просто проаналізуєте, що ви сказали, що люди підтримали застосування принципу «гроші ходять за людиною в медицині, за пацієнтом». Так це прекрасно, я б теж за це проголосувала, і ви б за це проголосували. Я думаю, всі б тут за це проголосували. Одна тільки маленька деталь. Гроші ні за яким пацієнтом не ходять, тому що їх немає в цій реформі. Це дефіцит колосальний. І цей дефіцит був планований, це дефіцит, я би так сказала, стратегічний. І в цій моделі реформи, і в тих параметрах економіки України бюджету просто не може бути не дефіциту. І можу більше вам сказати, що кожна людина в країні хоче, щоб в яку клініку вона не пішла, що таке гроші ходять за людиною, в яку би клініку вона не пішла, вона там повністю пройшла всю діагностику, лікування, все – а прийшли гроші за нею, і за все це заплачено. Так вся країна за це. Цього немає. І ви знаєте, я ніколи не заступаюся за міністрів. Я почула трошечки частину вашого ефіру. Мені хочеться просто заступитися за міністра. Знаєте чому? Тому що отут стоять якраз ті урядовці, які разом з Порошенко і Супрун цю медичну реформу проводили. Частково вони, частково інші, в тому числі люди, які працювали за гранти не один рік. І вони 5 років проводили цю медичну реформу. І знаєте, що треба, щоб відбулося? Що коли грянула епідемія, якщо медична реформа проведена правильно, то не треба було би волонтерам, простим людям забезпечувати лікарні всім необхідним. Треба було би мати працюючу охорону здоров'я, яка би повністю забезпечила захист людей від хвороби на коронавірус. А те, що ми побачили, це повні руїни
нашої системи охорони здоров'я. І в цих руїнах новій владі, до якої я, до речі, знаходжусь в опозиції, треба було по дорозі щось робити, щоб врятувати країну. Так скажіть мені, будь ласка, 5 років реформи і така поразка, і таке ставлення до людей, яке сьогодні і вчора, і позавчора було, коли у медиків немає захисних костюмів, у людей немає можливості провести тести, у когось немає ліків. Ну, ви вважаєте, що це працююча система охорони здоров'я? Ні, категорично. 5 років, 3 роки, з 16-го року, якщо я хочу не помиляюсь, вам сказати, що 5 років був попередній президент і була проведена так гучна медична реформа. Ну, я про інше зараз хочу сказати. Я можу вам сказати про першу ланку, другу ланку, про екстрену медичну допомогу. Я дуже, ну, думаю, дуже люди всі знають, що там відбувається. Наприклад, це первинна ланка, це те, що пов'язане з сімейними лікарями. Ви знаєте, що ці сімейні лікарі не виїжджають більше на виклик додому. І якщо треба викликати лікаря, то треба викликати по приватним каналам і платити за цей виклик. Ви знаєте, що, наприклад, в середньому ставка, яка є на одного пацієнта для сімейного лікаря, на місяць приблизно 50 гривень. Приблизно. Я говорю в середньому, я не говорю прямо точну цифру для певних категорій. Це означає, що на 50 гривень для пацієнта треба його обстежити, ну, перша ланка первинна. Треба, ну, власне кажучи, прийняти його, треба стежити за його здоров'ям постійно, тому що це постійний сімейний лікар. Кого ми дуримо? Що на такі гроші можна це зробити? Це категорично ні. Категорично ні. І те, що зараз відбувається, взагалі, та ще й медичну сестру треба на ці гроші найняти, це все абсурдні речі, які абсолютно не пов'язані з тим, щоб мати здорову націю, здорових людей. А друга ланка, там взагалі, ну, система відсутності, я би так сказала, фінансування. От у мене є цифри, які, до речі, є публічними. Якщо другий етап реформи увійде в повну силу, то можливе закриття 332 лікарень, тому що вони отримують фінансування менше 50% від 2019 року. І звільнення приблизно 50-70 тисяч медиків. І більше того, я вам скажу, що у мене в руках, якщо ми вже змагаємося з соціологіями, є таке дослідження, називається «Медицина в Україні», яку провів Active Group. І тут, хто проводив, дослідницька кампанія, замовники Всеукраїнське лікарське товариство. Так от тут реально опитали лікарів, тих людей, які безпосередньо в цій реформі працюють. Не просто опитали, хто проводив? Це важливо, тому що... Active Group, я вам віддам це дослідження. Active Group. Це проводилося на Всеукраїнське. На замовлення Всеукраїнського лікарського товариства. Опитувались лікарі. Так от, як ви оцінюєте реформу первинної ланки медичної допомоги, яка проходить протягом 2 останніх років? Позитивно 22,5%. Наступне. Як ви ставитеся до старту проведення реформи вторинної ланки медичної допомоги? Саме під час карантину, яка розпочалася 1 квітня. Позитивно 5,9%. Негативно і скоріше негативно 80%. Це лікарі говорять. Це не я говорю як політик, який спостерігає за цим процесом вбивства української медицини. Як ви оцінюєте наступні реформи екстреної швидкої ланки медичної допомоги? Позитивно 9,9%. Какое исследование могли проводить? Ее не было реформы в медицине тогда. Я хочу сказать, экстренной, швидкой ланки медичної допомоги. Дорогі друзі, я розумію істерику тих, хто на гранти загубив нашу охорону здоров'я остаточно. Вона у нас була така, що ледве-ледве дихає. Те, що зараз є, це по суті, ну, не те, що не дає нам шансу, це не дає нам шансу вижити взагалі. Саме тому я хотіла би просто сказати, як треба робити це. Я думаю, нам не треба вигадувати український велосипед, а треба взяти більше 90% країн світу, в принципі, користуються обов'язковою медичною страховкою. І знаєте, як правильно організовано мусить бути система охорони здоров'я? Вона мусить бути правильно організована так, щоб людина, яка не знає всіх закулісних реформ, яка не знає, що там відбувається, де, на якій ланці, вона просто мусить прийти,
отримати повний спектр медичних послуг від А до Я безоплатно. Безоплатно, тому що в більшості країн світу за це платить страхова медицина. Так я ж так розумію, що це передбачає друга ділянка медреформи. В тому ж і справа, що там не передбачалося, спочатку не передбачалося страхової медицини. А вони йшли таким гібридом британської моделі, де за все платить держава, за якийсь гарантований пакет, а все інше мусять іти із своєї кишені платити люди. Тому я зараз дуже чітко хочу сказати, що те, що вони хотіли протягнути зразу, це так зване співфінансування. Це коли частково платить держава бюджет, а частково платять люди з своєї кишені. Я можу вам сказати, що при такій колосальній бідності, як в Україні, робити де-факто приватну медицину повністю, тотально, це є величезна стратегічна помилка. Нам треба робити з вами нормальну, обов'язкову систему медичного страхування. І для того, щоб це трапилося реально, ми підготували законопроект. Наша команда разом з фахівцями, з профспілками медиків і так далі. Ми підготували законопроект, ми його зареєстрували. В чому суть цього законопроекту? Це наявність обов'язкової медичної страховки. Хто її оплачує? В різних країнах оплачують по-різному. Різні там моделі, але те, що ми зараз рекомендуємо, це безумовно частково оплачує роботодавець, частково оплачує найманий працівник. Для людей, які не працюють, страховку оплачує держава. Потім встановлюються правильні оцінки вартості медичних послуг. І хочу сказати вам, що насправді і ліки в багатьох країнах світу, різні пакети, але входять в обов'язкове медичне страхування. Але це навантаження на заробітний сказати, фонд для компанії. Дорогі друзі, хвилиночку. Всі країни світу зробили саме таку модель. Чому? Тому що людина, да, вона віддає свої сили, своє здоров'я на різних рівнях свого життя. Вона сама для себе живе, і тому частину страховки з точки зору філософії мусить оплачувати людина. Я можу, будь ласка, якщо можна, так, порядок в студії, пане, я нікого перебивати не буду. Да, просто це некультурно трошечки. Да? Друге, людина працює на виробництві. Вона віддає своє життя, здоров'я, свої сили, свій час виробництву. Чому обслуговуються станки, ремонтуються станки, а людині оплатити частину медичної страховки, як в усіх нормальних розвинутих країнах, ми не можемо за рахунок зниження інших податків. Третє, це державний бюджет, який мусить оплатити невідкладну медичну допомогу по повній програмі, мусить оплатити страховки непрацюючим людям і оплатити страховки неповнолітнім дітям, а також лікувати за державний кошт особливо важкі захворювання. По-різному будуються такі моделі. Але саме головне, не може бути того, що відбувається зараз в Україні. Добре. В Україні реально мені, будь ласка, ліквідується система охорони здоров'я. В Україні є проблема з офіційним прийняттям людей на роботу. У нас глобальна проблема з цим, з соцстрахуванням і це все інше. Як ви вважаєте, необхідність працедавцеві ще оплачувати медичну страховку обов'язково? Як вона вплине на цю ситуацію? Я поясню. Одночасно з законом про обов'язкове медичне страхування наша команда пропонувала також систему податкової реформи. Тому що сьогодні, чому люди в тіні, чому вони не оформлюються? Тому що існує податок на фонд заробітної плати. І там, по суті, 90% – це пенсійні внески. Зрозуміло. Треба переходити на персоніфіковану систему пенсійного забезпечення, де у кожної людини буде в державному пенсійному банку рахунок. І тоді ми знімаємо з підприємців величезний тягар, але медична страховка – це основа життя людини. Тобто це передбачає зміни і в податкову. Ясно. І зниженням загального податкового навантаження. І можу сказати, що зараз і міністр охорони здоров'я, і президент країни нарешті сказали, що треба зупинити цю реформу, треба її переосмислити і треба знайти той шлях, який для України був би придатним. І зараз я хочу якраз підтримати і президента,
і міністра охорони здоров'я для того, щоб у них вистачило сили і мужності зупинити ліквідацію української системи охорони здоров'я і повернути всю цю махіну до нормального обов'язкового медичного страхування. Дякую. Є запитання. Пан Шерембейн, нарешті. Я прошу прощення, звісно, за національність. Просто ж ми за цим наблюдаємо много-много років. І люди були прем'єр-міністрами. Так от, що перша принесла реформа? Я дуже рад, що 25 тисяч врачей сімейної практики тільки що поняли, що зарплата в 20-28 тисяч – це плохо. 30 мільйонів чоловік, які отримали таких врачей, услышали тільки що, що це плохо. Вперше за всю історію доктора рабства лишились. Я рад, що ті люди, при яких врачі сімейної практики отримали $100, при яких, я в даний момент маю Юлію Володимирівну, онкологічні препарати стоїли по $440, а після реформи вони стоять 20. Так от в онкології, якщо, не дай Бог, украли 10% з одної упаковки, умерло 10% людей. Якщо, не дай Бог, украли 50%, умерло 50% людей. Так от я рад тому факту, що люди виживати почали. Что с них не снимают последнюю рубашку в больнице. Я рад, что доктора перестали кланяться главврачам и получили свободу. А теперь про страхование. У нас была, эта концепция была сразу описана. Михаил Квиташвили, человек, который из Грузии, друг Михаила Радуцкого, он рассказал нам модель в Грузии, которая была, которая была реализована. Это калька-модель. Мы на самом деле были рады, что они это реализовали. Но реформа – это экономика, это ресурсы. Это не на лавочке поговорить. Это человек приходит и приносит вот такие расчеты в таком объеме. Это Всемирная организация здравоохранения и Всемирный банк полностью рассчитал, как же функционирует наша система здравоохранения и возможно ли. Вот если я увижу у министра, у главы партии хотя бы половину такой экономического обеспечения, я буду считать, что у них есть позиция. Зрозуміло. У вас є обґрунтування? Так, у мене є абсолютно чітка відповідь цьому пану. Дмитро Шерембейн. Ну, я не знайома з ним особисто. Ну, я скажу так, що у нас є дослідження Рахункової палати відкриті про закупівлю медичних препаратів через оцю так звану в лапках нову систему. Так, сім'я. Я хочу якраз сказати, що Рахункова палата – це контролюючий орган фінанси Верховної Ради України, де, до речі, для онкохворих дітей на 400 мільйонів гривень були закуплені непридатні для використання препарати, які потім просто знищили, для того, щоб зупинити взагалі знищення онкохворих дітей. І я можу сказати, що якщо ви уважно перечитаєте звіт Рахункової палати, то те, що відбувалося з закупівлею ліків після так званої в лапках реформи, це те, що буде потребувати розслідування і притягнення до відповідальності винних. Добре. Коли але раніше запитання було я, про ваше економічне обґрунтування страхової медицини, скажу, воно є? Знаєте, я чесно кажучи, якщо не потрібна моя думка, я можу стати кудись. Пані Тимошенко, було просто ви ніколи про те, не перебивали чи... людей, не які тут стояли. Не перебивайте, є будь ласка. Запитання я про те, чи є у вас економічне обґрунтування страхової медицини, детальне. От було запитання. Так, по-перше, воно абсолютно точно є в економетричних розрахунках. І я хочу сказати, що те, що ми пропонуємо, це не ноу-хау. Весь світ живе з обов'язковим медичним страхуванням. Там, де у людей вільний доступ абсолютно до охорони здоров'я і безоплатне отримання лікування, частини ліків. І крім того, ці люди точно знають, що по самим високим ринковим тарифам за рахунок страхових фондів оплачені ці послуги по системі охорони здоров'я. Нам не треба нічого вигадувати. Те, що з нами зробили, це вигадка, вона протирічить світовій практиці і вона повністю, ще раз, позбавляє людей права лікуватися. І можу сказати, що якщо тільки мужності вистачить сьогодні у президента, у всіх, хто працює в системі охорони здоров'я зараз, вистачить мужності почитати звіт Рахункової палати і подивитися, як з 3-місячного терміну закупки ліків перейшли на 18 місяців, а потім на 24 передплати. Україна, яка не має жодної копійки грошей, передплачувала на 24 місяці
вообще страна, да, миллиарды гривен где-то гуляют. На, да, на 24 месяца передплачивала эти ліки, хтось крутив ці ліки, заробляв на них відсотки. Про умерших і вбитих, да, там на границі. На наших ОВГЗ потім ці гроші заробляли. У нас тут помирали люди від тяжких хвороб, а вони ще і скоротили лікування, гроші на лікування важких хворих за кордоном. І ви розповідаєте про медичну реформу. Оці люди, які до цього причетні, рано чи пізно будуть відповідати. Я хочу запитати, чому пані Ульяна Супрун собі спокійно на страховій медицині в Сполучених Штатах, а нам тут вона розповідає про штучні моделі, які не дадуть можливість існувати нашій охороні здоров'я. Дякую, але і ще пані, вдумайтеся в один факт. Пані Тимошенко, було запитання, тому що ви сказали, що було 400 мільйонів, якщо я правильно почув, потрачено. Да. Я покажу вам звіт Рахункової палати. Пані не Стефанишин, я перевіряла. Ваша колега-депутат по парламенту, каже, що це не так. Пані я вам пред'явлю звіт Рахункової палати. Ну, крапка. Ви... Я не буду зараз про це дискутувати. Ні, ну є для цього пані є компетентні матеріали. В інтернеті зайти і посмотреть. А то здесь начну прошу, один одного. Я би перше хотіла, Юлія Володимирівна, вам сказати, що ви тут цитували думку товариства. Так воно належить пану Олегу Мусію, який уже був міністром охорони здоров'я. І мало того, що нічого не зробив, так ще й закупівлі для тяжкохворих завалив свого часу. Як це робить, до речі, і міністр охорони здоров'я Степанов, якого ви сьогодні підтримуєте восени. Я через цього міністра, те, вибачте, що вони сказали, що ця реформа мусить бути зупинена, залишаться і без ліків. Ті ж онкохворі діти, онкохворі дорослі і так далі. Я вас не перебивала, вибачте. І от у мене таке питання. Я от дивлюся обґрунтування до вашого законопроекту, там 3 сторінки. Тобто там немає тих розрахунків, про які ви казали. Ми на комітеті з питань здоров'я нації, звичайно, будемо розглядати ваш законопроект і дамо свою фахову думку. А у мене просте питання. Ви, Юлія Володимирівна, вже 20 років при владі. Ні. Що вам заважало робити реформу охорони здоров'я, коли ви були прем'єр-міністром України? Ви ж працювали в уряді. Що вам заважало робити таку важливу реформу? Ну, по-перше, я хочу... Ну, відповісти на ці абсолютно, ну, мені здається, штучні закиди. Справа в тому, що я багато років в опозиції. Я знаходжусь в опозиції. І коли я працювала в уряді, я теж, на жаль, була в опозиції. Тому що на мої постанови накладалися вето. 301 законопроект, який був розроблений моїм урядом, так і залишився в парламенті, тому що була коаліція де-факто Ющенка-Януковича, яка просто заблокувала всю діяльність. І не дивлячись на це, епідемію 2009 року ми пройшли достатньо, на мій погляд, сильно. І не було таких от всіх стресів, які є сьогодні. І фінансову кризу прийшли гідно, тому що не було жодного зриву виплати будь-яких платежів. І тому я хотіла би, щоб ви познайомилися просто з моєю роботою перед тим, як зараз нести цю ахінею. Я просто вам скажу, пані, да, ви були заступником Ульяни Супрун в системі охорони здоров'я, в Міністерстві охорони здоров'я. Ви чиновник Порошенка і Ульяни Супрун. І ви довели галузь охорони здоров'я до такого стану, в якому зараз люди без грошей лікуватися не можуть. Ви у людей запитаєте, вони можуть сьогодні лікуватися без грошей? Юлія Ні. Володимирівна, ви були прем'єр-міністром. Я ще раз вам говорю. Я ставлю вимушено 3 крапки. Дякую, Юлії Тимошенко, ми за можливість долучитися до нашого ефіру. Допоможемо владі сьогодні зробити реформу медичну на базі обов'язкового медичного страхування. І це повернуть в практику України європейські стандарти, найкращі світові стандарти і фінансування, і лікування. І я просила би, щоб за гранти не робили експерименти над нашою країною. І те, що ви не дали мені сказати. Подивіться, будь ласка, на закономірність. У нас 30 секунд коли... до реклами. Да, я завершу, не хвилюйтеся. Коли у нас зараз перед світом стоять епідеміологічні загрози, у нас заздалегідь ліквідували навчання епідеміологів,
і отримання вищої освіти призупинили, і ліквідували повністю санітарно-епідеміологічну службу. Це говорить про те, що країну в лапках готували до того, щоб ми були нездатні протистояти таким викликам. Дякую. І тому дійте, будь ласка, дорога влада, дійте. Ми вам допоможемо. Дякую за виступ. Юлія Тимошенко була біля центрального мікрофона. Ми за кілька хвилин продовжимо, і тут буде Ольга Стефанишина, і вона буде відповідати на запитання. А онлайн-трансляція триває. Отож, панове, ми продовжуємо тоді з Ольгою Стефанишиною біля центрального мікрофону. У мене до вас запитання. Я для себе, ну, до всіх, насправді, просто ви можете відповідати в почерговості, хто швидше підніме руку. Я зрозумів, що грошей немає. Ну, це, в принципі, секрет Полішинеля. Грошей на повноцінну реформу немає. Ні, Олю, а я вас потім запрошу. У нас зараз онлайн-трансляція, а я в телевізійному ефірі через кілька хвилин вас запрошу окремо. Грошей для повноцінної реформи у нас нема. Будьмо відверті, це вже прозвучало. Що робити в такому випадку? Робити на те, що ми можемо собі дозволити? Чи ми повинні накопичити якусь фінансову частину і тоді запроваджувати реформу, на вашу думку? Пан Радуцький, голова комітету профільного. Звідси. Дивіться, по-перше, не одна реформа, щоб в охороні здоров'я, де б вона не робилась, реформа, без грошей реформа відбутись не може. Тут треба зрозуміти. Да? І коли сьогодні ми кажемо про НСЗУ, про неправильні тарифи, дійсно, в мене теж є питання до тих розрахунків, які зробили НСЗУ. І ми це ще з паном Олегом оговорювали ще в листопаді чи в жовтні, я навіть не пам'ятаю коли. Але президент це казав, повторюю, бо тут кажуть, що президент сказав, що він щось зупиняє реформу. Не зупиняє президент реформу. Да, я ж кажу, я хочу уточнення, бо це дуже принципово. Президент не зупиняє реформу. По-друге, в 17-му році, коли був прийнятий закон про державні фінансові гарантії, то там було чітко прописано, 5% ВВП має йти на охорону здоров'я. І якби ці 5% були підтримані в бюджеті, і на наступний рік, до речі, президент сказав вже зараз готувати подання в бюджетний запит, що не менше, він сказав 6, дай Боже, щоб ми 5 знайшли, Мінфін знайшов, і Мінфін вже виконує це доручення, вони зараз шукають ці 5% ВВП. Ну, шукають. Давайте. Виконують, панове, давайте. Якщо не знайдуть, то це теж, давайте. В чому я тільки Діму хочу, там дуже багато готов з ним сперечатись, але в чому? Ні 250, ні 450, те, що ми бажаємо, не зробить. Да, бо та ж сама каталонська система – це 2,5 тисячі євро на рік. На одну людину. Добре, в такому випадку зустрічне запитання. Є розрахунок, скільки мінімально треба? Дивіться, не 2,5 тисячі. Я вважаю, і тут я повністю підтримую думку президента. І чому я тут з Юлією Володимирівною, я дуже тягнув руку, ви мені не дали. Дивіться, страхова модель системи охорони здоров'я, без того, що відбудеться перший, другий, третій етап реформи, до речі, президент, ідучи на вибори, ми всі казали, ми хочемо загальнодержавне обов'язкове медичне. Ми це можемо залишити? Тому що це важливо. Давайте тоді залишимо. Добре. Тоді все-таки, скільки, на вашу думку, якщо вже... Не менше 5% ВВП. Ні, відсотків ВВП. А в грошах скільки це мало би бути? От, дивіться, звучало, сьогодні 113. 5 тисяч євро в Каталонії, 2,5 тисячі. А сьогодні в нас 113 мільярдів бюджет, я зараз можу там помилятися в дрібних цифрах, але 113 мільярдів. Розмовляли з Оксаною Мовчан, з НСЗУ, розмовляли з міністерством. На сьогоднішній день, якщо ми збільшимо бюджет наступного року хоча б до 200 мільярдів на рік, то в нас будуть нормально прораховані пакети медичних гарантій. Майже вдвічі. Майже вдвічі, так. Бо сьогодні 2,9%, але якщо б хоча б до 200, то це буде... А де їх взяти, я вам потім з того мікрофону розповім. Домова, по секрету. Ні, з мікрофону розповім. Так, пан Петренко. Я вам відкрию секрет, для чого ми робимо реформу системи фінансування, тому що реально в Україні витрачаються на охорону здоров'я не 2,8 і не 3,2. А реально близько 7%, що відповідає рівню, який витрачається в Східній Європі. Просто правда в тому, що 54% цих грошей йде з кишені пацієнта. Все-таки, моє запитання було, що нам робити з реформою, якщо вона недофінансована? От чекати, поки ми зберемо достатню кількість грошей? У нас правду треба сказати про те, що у нас є внутрішній ресурс. Давайте подивимося.
як з цим ресурсом, який в нас є, максимально ефективно його використати, щоб отримати результат. Зрозуміло. Можна запитання? Коли ви писали стратегію у 2014-2015 році, коли ви писали стратегію, про що говорили? Коли на другий етап реформи ми перейдемо тільки тоді, коли повернемо, заберемо неформальні платежі, це близько 50 мільярдів, повернемо закупку фуфломіцинів народу, це ще 50 мільярдів, тільки після цього перейдемо на другий етап реформ. Не було такого. Було, так це прописано в стратегії САГ-група, яка прописувала. Ну, я її писав теж. Ну, я кажу, коли ми всі писали, добре, якщо ви не писали. Друге питання, коли ми говорили про програму медичних гарантій, ми всі говорили, програма медичних гарантій 100% покриває всю потребу для людей. І ви, коли йшла ця робота, ми говорили про 4 пріоритетних захворювання, які розраховуємо і 100% покриваємо. Звідки взялось 27 пакетів, і жоден з цих 27 пакетів не покриває 100% потреби? Стоп. Програма розумію, що медичних гарантій, ідеологія і реалізація – це зовсім різні речі. Є дуже багато нюансів, які глядачі, що нас дивляться, вони не розуміють. Плюс 27 пакетів. Гривень, 250% середня ринкова зарплата. Я хочу зрозуміти, скільки нам потрібно грошей для того, щоб реалізувати медичну реформу. І от зараз, пане Шарембей, пане Ляшко, є розрахунки, що нам робити, коли у нас з'являться тоді, коли будуть реалістично порахований тариф. Тоді можна статистично те, що покаже реформа, коли ми облікуємо всю послугу по електронному здоров'ю, і ми знаємо її вартість, тоді можна сказати, скільки цій державі потрібно. Послуга по електронному здоров'ю не обраховується. Ні, облікується кількість. З'являється... Олег, кількість. Я сказав кількість і реальний тариф. Зрозуміло. Це зовсім різні речі. Невідомо, скільки грошей потрібно. Зараз, пані Олю, пан Шарембей вже. Существує тоді ви. Історичне обслуговування. Тіньових платежей. Почему сопротивляется реформа? Тіньових платежей українці делають в систему здравоохранения больше 50 мільярдів. Основной задачей, когда выходили в реформе, сделать так. Легализировать взаимоотношения в системе здравоохранения. Была предложена концепция. Есть то, что государство может оплатить, есть то, что не может оплатить. Легализировать спивоплату людей, если эта услуга не входит в гарантированный пакет. Пошли в Верховный Совет. В Верховном Совете, к сожалению, социалистические взгляды... Вы заказали. Пані Богомолець заборонила. Они зарубили это, и таким образом осталось половину от реформы. И, я скажу так, сегодня ни министерство, ни Верховный Совет, ни Кабинет министров не выходит с инициативой легализировать платеж. Не выходит. Зрозуміло. Стоп, пані Голубовська була. Это страховая медицина. Так, пані Голубовська була. Значит, с моей точки зрения, как представителя врача, который занят в социальной сфере, поэтому вы понимаете, сейчас все поняли, что такое социальная сфера. Так вот я вам хочу сказать, что самые пострадавшие оказались именно, например, инфекционные стационары. О каких реформах, расчете может идти сейчас речь, вы спрашиваете о достоверности, если финансирование инфекционного больного заложено за пролеченный случай точно так, как и всех остальных. Понятие готовности, понятие того, что в палате не может находиться больной с корью, а рядом больной с ветрянкой. Поэтому вот эта койка какое-то время будет гулять до того момента, когда нас не постигнет такая эпидемия, что у нас на стакой как 150 человек лежит. Зрозуміло. И там и это бы я последнее скажу, я вообще могу уйти, что меня вы знаете. Мы потеряли бы инфекционистов точно так, как эпидемиологов потеряли. Свобода слова на ICTV триває. Нагадую, ми обговорюємо питання медичної реформи і другого етапу, а також ситуацію з коронавірусом. У нас тут гаряче і під час онлайн-трансляцій. Я запрошую Ольгу Стефанишину, народна депутатка, фракція «Голос», вона ж з профільного комітету здоров'я нації. Пані Стефанишин, ваша фракція «Голос» зареєструвала постанову Верховній Раді для того, щоб звільнити міністра охорони здоров'я. У зв'язку з цим я хочу поцікавитися. Ви критикували міністра Зоряну Скалецьку. В результаті вона позбулася посади. Ви критикували міністра Іллю Ємця. Він в результаті позбувся посади. Ви тепер критикуєте Максима Степанова. Але зрушень якихось від всіх цих звільнених, зрушень в медицині як не було, так і немає. І у нас ще ситуація погіршена епідемією коронавірусу. Отож, чи допомагає оцей критицизм українській медицині, яка і так перебуває зараз в складній ситуації?
Доброго дня, доброго вечора всім. І ви знаєте, я почну просто з простого прикладу, про що сьогодні реформа системи охорони здоров'я. Уявіть собі дві лікарні. В одній 100 ліжок і в іншій 100 ліжок. І от по цьому радянському принципу, який був у нас до започаткування другого етапу медичної реформи, ці дві лікарні отримують однакове фінансування. Незважаючи на те, що в першій лікарні є лікар, який робить 100 операцій на місяць, а в другій лікар робить лише 10 операцій на місяць. Кошти йдуть однаково, і зарплата в цих лікарів однаково маленька. Суть медичної реформи, вона про справедливість, про те, щоб лікар отримував ту зарплату, яку він відпрацьовує. Та? Є послуга, за нею платила держава. І це дуже важливо, бо до цього часу держава платить в пісок. Ви всі тут кажете, що в нас мало коштів. Це правда, в нас дуже мало коштів. Нам треба ще 100 мільярдів гривень. Я дуже хочу поговорити з паном Михайлом про те, звідки провладна фракція «Слуга народу» сьогодні 100 мільярдів гривень візьме в цю кризу. І я буду дуже щаслива, якщо ми їх знайдемо. Але навіть ті гроші, які є, а їх теж немало, їх майже 100 мільярдів гривень, треба використовувати ефективно. Так от, медична реформа, вона про те, щоб гроші ходили за пацієнтом і оплачувалися тому лікарю, до якого прийшов пацієнт. Наша сьогодні програма ставить таке питання. Хто вилікує українську медицину? Я згадувала вже про костюми захисту для лікарів, які цей міністр купує на 40% дорожче ринкової ціни. А ще я згадувала, як я працювала в пацієнтські організації, звідси я прийшла від пацієнтської спільноти, і ми працювали в часи Богатирьової. Знаєте, коли до 40% коштів відмивалося на закупівлях ліків, вакцин. І сьогодні ми бачимо, що в Міністерстві охорони здоров'я ті люди, які керували тендерами Раїси Богатирьової, сьогодні ходять як на роботу в це Міністерство охорони здоров'я, в якому працює пан Степанов, в якому працював пан Ємець і в якому працювала Зоряна Скалецька. Так от я хочу сказати, що як би в нас не було мало коштів, їх не треба просто красти. От коли люди приходять на свої посади для того, щоб просто красти гроші, вони позбавляють життя того лікаря, який не має сьогодні засобу захисту, до того пацієнта, який в вересні не буде мати ліків від онкології, від СНІДу, від туберкульозу, від рідкісних захворювань. Знаєте чому? Бо і Зоряна Скалецька, і пан Ємець, і тепер пан Степанов просто не проводять закупівлі цих ліків. Або проводять так, що на 40% їх менше купують. Тому перше, що вилікує, це відсутність корупції. І я би дуже хотіла, щоб сьогодні Міністерство охорони здоров'я очолювала людина, яка не буде красти гроші і яка буде робити зміни. Про гроші ще згадаю і про дерибан. Є Національна служба здоров'я, яку так багато сьогодні згадували. Ця Національна служба здоров'я буде розпоряджатися цього року коштами в розмірі майже 90 мільярдів гривень. Це наші з вами, колеги, податки. Це ті гроші, які ми сплачуємо як податки, за які нам держава зобов'язана давати безоплатні послуги. Так от, голову цієї служби пан Степанов вирішив обрати за 2 дні. В п'ятницю вони конкурс оголосили, а сьогодні вже був дедлайн. Ну, дякуємо, що ви сьогодні продовжили на 2 дні, але ну, я вже, користуючись можливістю, хотіла би попросити представників Міністерства охорони здоров'я повідомити нам час і місце, де ви будете проводити співбесіди з кандидатами на голову цієї служби. Бо до цього ви відхилили 3 людей, які працювали в системі, які знають, що таке реформа охорони здоров'я. Вони працюють сьогодні в Національній службі здоров'я. Одна із них заступниця сьогодні голови Національної служби здоров'я, вона виконує обов'язки голови, це Оксана Мовчан. І от її відхилили. І відхилили також кілька людей, які є дуже професійними, які не прийшли красти гроші. Так от у мене дуже таке чітке прохання до Міністерства охорони здоров'я. Перше, ці співбесіди мають бути публічними. І ви маєте відповідати перед кожним українцем за те, кого ви оберете розпоряджатися державними коштами тією галузі, від якої залежить наше життя. Так? Ну, і друге,
Я б дуже хотіла, щоб сьогодні Міністерство охорони здоров'я очолювала дійсно чесна людина, яка прийшла робити реформи. Я писала про це, і мені дуже, от коли, знаєте, знімали пана Ємця, тоді от така була ситуація, тоді написала таку інструкцію вже для HR-ів в Офісі Президента України. Людина, яка має очолювати сьогодні Міністерство охорони здоров'я, має досконало знати систему. Вона має в ній працювати. Ми бачимо, пан Степанов не працював в системі охорони здоров'я. Він знов прийшов з якихось там державних посад, але він суті не розуміє. І людині треба 3 місяці, щоб почитати всі ці документи, зробити псевдоаудит, а потім прийти і сказати, ну, мабуть, ви були праві. А за цей час у нас інфікується по 100 лікарів на день. Та? У нас помирають люди без ліків, і у нас реформа провисає. Провисає вона тому, що приходять люди, які не розбираються в темі і які хочуть красти гроші. Я хочу, щоб це припинилося. І буду реєструвати постанови про звільнення міністрів доти, доки в нас не буде такого міністра, який дбає про людей, а не про свою кишеню. Зрозуміло. Дякую. Пані Стефанишина, залишайтеся, будь ласка, біля трибуни. У вас є запитання до Міністерства охорони здоров'я. З нами присутня пані Ірина Микичак, заступниця міністра охорони здоров'я. Вона теж має до вас запитання, але зараз ми їх озвучимо. Після нашого наступного зв'язку з нами зараз Ігор Ковальчук, головний лікар Львівського регіонального лікувального діагностичного клінічного онкологічного центру. Пане Ковальчук, доброї ночі. І відразу до запитання. Скажіть, будь ласка, а як ви, як лікар, ставитеся до запровадження і реалізації другого етапу медреформи? От, як практик. Прошу. Ну, нарешті практика. Доброго вечора всім. Доброго вечора телеглядачам, народним депутатам і всім учасникам. Знаєте, ну, дуже приємно чути сьогодні якраз з приводу цієї ситуації, яка склалася в нашій галузі. Я як професіонал, як людина, яка достатньо часу працювала якраз суто в онкологічній сфері, і, звичайно, багато якраз зауважень до нашої служби. Ну, я хочу представити наш центр, що є один із найбільших центрів сьогоднішній день в Україні, де є 540 ліжок, 18 ліжок інформаційної. Проходить лікування в нашому центру, це біля 20 тисяч хворих кожного року. Це робиться в межах 8-10 тисяч оперативних втручань в нашому центрі. Надзвичайно велика кількість, працює 11 великих операційних, 3 авторних операційних, також виконується певна кількість оперативних. На обліку в нашій області на сьогоднішній день знаходиться 72 тисячі, це достатньо кількість хворих, які пройшли лікування в нашому центрі. Це, що стосується реформи, безумовно, потрібно. Дійсно, в тому варіанті, яка навіть на сьогоднішній день, там потрібно дуже велика кількість зауважень медичних працівників на раз, які працюють і в нашому центрі. Напевно, найважливіша проблема – це фінансування. Ну, мені було ясно, що з перших 72 мільярди, які попалися на медицину на цей рік із санавазі 1 квітня, сума була абсолютно недостатня. Ну, я здивування. Пане Ковальчук, у нас, на жаль, чомусь сьогодні боги телекомунікації не прихильні до нас, зі зв'язком якась вічна проблема, але я зрозумів, основна ідея, реформа потрібна, але те, про що ми вже говорили, це брак фінансування і проблема її фінансування. Тобто, системні ошибки. Звичайно, виправляння помилок – це святе. Дякую, пане Ковальчук. Ну, справді, нам погано зараз чути, і щоб донести думку. Отож, потрібна реформа. Пані Ірино, у вас було запитання до... Дякую. А ближе
коментар в силу того, що пані Ольга вже сказала, що ну це такий приклад, який також як мем зараз гуляє всюди, що є дві лікарні, там сто ліжок, тому подібно. І та якби реформа забирає з поля нашого медичного ті лікарні, які неуспішні, неспроможні, занедбані і тому подібно. Це зараз ми всі можемо читати в різних засобах масової інформації. Насправді я би хотіла сказати, що я як людина дуже прихильна до реформи, і пан Олег не дасть мені неправду сказати, ми дуже багато спільно разом працювали в сенсі реалізації реформи, в тому числі область, з якої я прийшла працювати в Міністерство охорони здоров'я. Але я, як і мої колеги-лікарі, і як пацієнти, бо я також належу до пацієнтів, як мої батьки, там, і діти, і внуки, і тому подібне, хотіла би також відчути результати реформи, оті очікування, які ми чули від Міністерства, від Національної служби здоров'я України. Я віддаю належне, і команда вся наша, тій роботі, яка зроблена МОЗом і НСЗУ до цього моменту, особливо в сенсі комунікації. Особливо, надзвичайно. Тому що всі чекають безоплатної допомоги. Лікарі чекають зростання заробітної плати, і це абсолютно закономірно і слушно, і очікувано. І коли колега вже сказав, що це дуже добре, що сімейний лікар має там 15-25 тисяч гривень, це прекрасно. Але знову ж таки, коли лікар стоїть в кардіохірургічній операційній 8-10 годин і отримує 8 тисяч гривень за цю тяжеленну роботу, ми поставили величезну прірву між первинкою і між спеціалізованою допомогою. На превеликий жаль, це Оксана Мовчан підтверджувала в нашій розмові вже не один раз, коли ми зустрічалися, що немає сьогодні різниці між районною лікарнею і обласною лікарнею. Поворот назад – це коли ми хочемо за 13 чи за 20 тисяч пролікувати, наприклад, вроджену ваду серця, критичну ваду серця в дитини, де насправді сьогодні операція коштує 120-250 тисяч гривень, і вона таки фінансувалася з державного бюджету, і наші діти не їхали за кордон оперуватися на серці. І ми суттєво знизили дитячу смертність в Україні завдяки тому ж Ємцю, про якого ви так говорите. А я схиляю голову перед генієм хірурга Ємця, який дійсно рятує українських дітей, його команда. Зрозуміло. Я хочу сказати, я перепрошую ще фразу, що серед тих лікарень, які сьогодні опинилися на межі виживання, а фактично паралізовану роботу мають, є унікальні клініки. Ми знищуємо те, що держава руками працювала українська над службою материнства і дитинства, а я педіатр за фахом. Я робила реформу акушерської служби разом з своїми колегами в Україні, коли ми відкрили пологові стаціонари, сімейні родзали, сучасні перинатальні технології, тому подібно, тому подібно. Немає сьогодні. Прекрасний тариф, неонатологічний, можна сказати. Але я відкриваю телефон і читаю, що 770-грамова дитина недоношена в Рівненському перинатальному центрі. Давайте всі далі будемо збирати гроші на те, щоб лікувати дитину. Давайте все ж таки ми визнаємо. Ще одне речення, я дуже перепрошую. Все-таки ми визнаємо, що ми разом мали би зараз не звинувачувати один другого. Ми разом мали би всі об'єднатися. Унікальний досвід, який є в НСЗУ, напрацювання, яке є в вашої команди, досвід, який є в нашої команди. Невже ми маємо мірятися тут зараз ваговими категоріями політиків, чиновників, пацієнтів і тому подібне? Ви готові об'єднатися? Я би хотіла дуже важливу річ сказати, бо пані Ірина заторкнула питання того, ну от медична реформа ж начебто почалася, а зарплати лікарів не зросли. Пані Ірино, дивіться, коли я, наприклад, головний лікар лікарні, а я хочу просто уточнити, що міністр, стоячи тут, теж брехав, бо майже 1000 лікарень по всій Україні цього року отримали більше фінансування з центрального бюджету, ніж це було в 2019 році. Так. І ті лікарні, які сьогодні отримали більше коштів, і ті головні лікарі, вони бояться підвищувати зарплату лікарям. Знаєте чому? Тому що міністр з екрану телебачення каже, медична реформа не така, а давайте переглянемо, а давайте щось там поміняємо. Я би, от чесно, я би дуже хотіла, щоб ми всі об'єдналися і дійсно дбали про тих лікарів, яким ми хочемо підвищити зарплати, і про пацієнтів. І тому, знаєте, от ви в міністерстві вже знаходитесь десь півроку, та, трошки менше. Так ви працюєте з тими центрами, які сьогодні кажуть вам, що вони щось недоотримали, ви працюєте з ними, ви працюєте з бюджетом, виділяєте кошти і розвиваєте їх. Якщо ці лікарні потрібні, суть медичної реформи не в тому, щоб їх закривати. Це абсолютно точно. І ваша робота в тому, щоб розвинути ті лікарні і допомогти їм
реформуватися. Олю, а куди ще можна, я перепрошую, розвивати лікарню, яка єдина в Україні сертифікована Міжнародною організацією онкології? Це Західноукраїнський дитячий центр. А подивіться на київські лікарні, які всі дивним чином. Так ви працюєте з ними, щоб вони ми працювати маємо з ними. І Верховна Рада, і Міністерство, звичайно, і Національна служба здоров'я України. Зрозуміло, розумієте? Ні, ви не розумієте, абсолютно. У мене таке впевнення, давайте збиратися, ми будемо вам слайдики показувати. Пане Лешко, прошу, запитання. У мене є запитання. 2017-2019 роки в Україні спалах кору. Близько 120 тисяч дітей захворіли на кір. Оля, скажіть, будь ласка, як швидко вдалося закупити вакцину проти кору, краснухи, паротиту? І за якими цінами ми купували, порівняно з державними закупівлями за бюджетні кошти? І чи були звинувачення від будь-кого з політиків, від будь-кого з експертів, що крали на вакцинах проти кору, краснухи, паротиту? Тоді, я перепрошую, але це був загально глобальний світовий спалах кору, він був не тільки в Україні. І дефіцит вакцини, так як і засобів індивідуального захисту, був глобальний. Як швидко вдалося закупити? Я також тоді був чиновником, я працював в Центрі громадського здоров'я першим заступником. Я був в руслі цієї епідемії, в епіцентрі цієї епідемії. Просто хотілося б зараз почути для всіх цифру. Дякую. Дивіться, я відповім, ну, по-перше, я не була стільки чиновником, скільки ви, бо я пізніше прийшла до Міністерства охорони здоров'я і в 2017 році не працювала там, але кілька місяців займало те, щоб доставити в Україну вакцини. І вони були абсолютно точно дешевші, ніж це робило Міністерство до того, як почали закуповувати такі організації, як Дитячий фонд ЮНІСЕФ. Сьогодні для України всі вакцини купуються Дитячим фондом ЮНІСЕФ, іноді в 8 разів дешевше, ніж це робило відомство Богатирьової. І, звичайно, міжнародні організації сьогодні нам дуже допомогли в тому, щоб подолати і той спалах кору, коли в нас він був. І я, до речі, хочу нагадати, що саме з Львівської області ми почали тоді робити спецоперації, які допомогли, по-перше, виявити статистику. Сьогодні ж у нас, як і по коронавірусу, статистика не точна. Да? І ми тоді з'ясували з вами, до речі, пані Ірино, що у нас в три рази більше дітей невакцинованих від кору, ніж це говорила нам тоді медична ланка. Тому, ну, я взагалі за чесність, за те, щоб сьогодні ми говорили людям чесні цифри. Ну, тобто у вас зараз немає відповіді на це запитання. Зрозуміло. Так, пан Радуцький. Я відповіла. Ну, так. Я маю на увазі в цифрах. Ну, да, я пам'ятаю, що ми 8 разів дешевше купували вакцини, ніж те робило Міністерство охорони здоров'я Богатирьове. Ну, цифру дійсно так не скажу, але можу дати. Пан Радуцький. Пані Оль, ну, ми там, нас такі, ми спілкуємось дуже давно. Я що б хотів сказати? От мені дуже подобається, давайте разом працювати. Ми в комітеті змогли разом працювати. З МОЗом, з НСЗУ ми теж зможемо разом працювати, але перший крок, який ми маємо зробити, ми маємо перестати безпідставно один одного звинувачувати. В бік команди, яка пішла, я теж сьогодні чув звинувачення, в бік команди, яка прийшла сьогодні. Давайте так, давайте будемо казати про звинувачення тоді, коли вони є доведені хоча б силовим відомством, навіть не судом. Так, а сказати же більше нічого? Ви вам Ольга, Богатирьову, там, заклати, извините, що чого. Смотрите, я не фанат Богатирьової, так же, як і пані Оля, да? Точно не фанат. Все... Но у мене, якщо ми будемо разом працювати, можна разом працювати, пані Оля. Можна, і ваш досвід, він дуже потрібен цьому. І МОЗу в тому числі. Але в мене прохання, я сьогодні тут на передачі, я навіть, ну якби це був якийсь інший канал, на ІСТВ завжди було воно якось таке, знаєте, логістично все. А сьогодні тут одне звинувачення, яке треба доводити. Лозунки, я чую, лозунки, костюм не той, в інший бік, ні, там костюм не той. Є там сертифікат. Наприклад, брехні, яка починається. Ну, я от, не про брехню зараз. Пані Ірина зреагувала на 1000 орів, на 984. Ви не вірите, що я бачив всі розрахунки і розумію, як вони робляться? Ви можете порівнювати, як робив це міністр, субвенцію з державного бюджету разом з сумарним фінансуванням державного і місцевого? Для чого брехати з самого початку? Об'єднання, можливо, на принципах і цінностях. Якщо ми чесно починаємо говорити, давайте ми будемо говорити так, чесно. Давайте чесно тарифи. Давайте. А де ж ті тарифи?
Ну чому нам ніхто не може показати насправді, як розраховувалися 13 тисяч інфаркту, 16, перепрошую, тисяч інфаркту. Я працювала в кардіореанімації. Не коштує так полікувати інфаркт. Покажіть клініку в Україні, яка може вилікувати інфаркт за 16 тисяч гривень. Акушерські протоколи чи кесарські, так без сумніву, так, є протоколи? Індикатори і так далі, я перепрошую, тарифи. Але насправді, ви ж знаєте добре, що клінічні протоколи акушерські втратили свою дію ще в 2014 році, і сьогодні в судових процесах ми витрат, не можемо говорити. Облік витрат, який проводився в тому числі і у вас, Львівській області, і різницю ви знаєте. І ви прекрасно знаєте, що тариф, полтавський пілот, насправді це не є те, що сьогодні є з тарифами, і Лисак це підтверджує. Ну, є ж багато дуже речей, про які можна говорити. Якщо ми хочемо реформу, то ми маємо чесно сказати, що так, є якісь речі, які треба поправляти. Давайте поправляємо. Добре. І на це налаштована я сьогодні наша команда. Не зупиняти, все. Виправляти. Дякую, пані Стефанишина. Я думаю, що у вас вийде. Я можна просто так, наприкінці? Я бачу, що в нас тут фінальна вже почалася репліка. Робоча група з розрахунку тарифів. Я думаю, що насправді об'єднання – це дуже важливо. Але хочу підтримати Олега. Нам дуже важливо, щоб об'єднання відбулося на принципах чесності. Коли люди крадуть, переплачують, я не можу на це спокійно реагувати. От якщо в нас буде в міністерстві відсутність корупції, тоді, звичайно, ми можемо працювати і об'єднуватися. Я би дуже хотіла попросити ще раз, останнє, моє прохання, будь ласка, конкурс на голову Національної служби здоров'я, як представники міністерства, маєте зробити публічним і зрозумілим. І вибрати ту людину, яка здатна робити не реформу, а не її згортати. Я наполягаю, щоб і народних депутатів, я написала вам звернення, і журналістів, і громадських організацій допустили до всього процесу. Ми хочемо бачити, хто буде використовувати наші податки в медицині. Дякую. Оля Стефанишина була біля мікрофону. Я запрошую Віктора Ляшка, заступника міністра охорони здоров'я і головного санітарного лікаря країни. Якраз пан Ляшко володіє інформацією стосовно епідемії COVID-19. І я хотів уточнити деякі моменти з паном Ляшком, почати, напевно, зі статистики. Тому що виникає дуже багато запитань до статистичних даних, які МОЗ оприлюднює, конкретно 22 травня, наприклад. Зранку, за результатами, за статистикою МОЗ у Києві, 15 людей на 100 тисяч населення хворих коронавірусом. І не можна скорочувати карантин. А увечері, уже, точніше, на наступний день, їх раптово стає менше 12, 11 злишком на 100 тисяч населення. І вже, виявляється, можна. В Дніпрі виявили так само ситуацію, коли зранку на 22 травня 7 тестів проводять на 100 тисяч населення. А увечері 22 числа ця кількість росте вже до 12 тестів на 100 тисяч населення. Тобто є серйозна підозра, що відбувається якась маніпуляція зі звітністю Міністерства охорони здоров'я, і це підриває довіру до оприлюднених цифр. Поясніть, будь ласка, з чого це було конкретно 22 травня? Знаєте, чому мені легко виступати з цієї трибуни? Я ніколи не лукавлю на цій трибуні, не зважаючи на закиди, які існують в мою сторону. Перед тим, як дати відповідь на ваше запитання, хочу сказати відповідь на запитання щодо закупівель, яке повинно було здійснити Міністерство охорони здоров'я і лунає з вуст певних народних депутатів. Ще в лютому місяці Міністерство охорони здоров'я через міжнародні організації закупівельні захотіло закупити і зробило все можливе, щоб були закупки на 67 мільйонів розхідних матеріалів для лабораторій, які діагностують коронавірусну хворобу, і засоби індивідуального захисту для медичних працівників. Поставки в травні місяці не здійснені. 35 мільйонів на ПРООН для закупівлі респіраторів. Поставки в травні місяці не здійснені. Тому, коли ми говоримо, що так легко закупити засоби індивідуального захисту, от зараз візьми і закупи, це є неправда. Закупівлі здійснюють міжнародні організації на глобальному ринку. На глобальному ринку дефіцит засобів індивідуального захисту. Ні Краун, ні ПРООН до цього часу в Україну не поставили засоби індивідуального захисту. Тому те, що зробив президент нашої країни, коли домовився з бізнесом, і коли бізнес поставив в Україну по прямим закупкам засоби індивідуального захисту, які доставлені до медичних працівників, а це 90% всієї волонтерської допомоги, яка прийшла, це сьогодні є захист медичних працівників. Стосовно реєстрації захворювань серед медичних працівників. Сьогодні, напевне, перша епідемія,
яку реально реєструють внутрішньо лікарняне інфікування. Ми сьогодні маємо реальну картину. Ми не скрили захворюваність жодного медика. Ми фіксуємо її, проводимо розслідування і будуть на виплати подальше. Це питання інфекційного контролю. Інфекційний контроль – це не тільки захист, індивідуальний захист органів дихання або інших засобів. Це четвертий компонент тільки захист. Організаційного, інженерного і іншого не відбулось. Інвестиційної субвенції в заклади охорони здоров'я не відбулось. Ми сьогодні бачимо руйнацію в системі, в якій була інфекційна служба. І тому ті заходи, які сьогодні вживаються, ті лікарні, які визначені як першочергові для прийому хворих на коронавірусну хворобу, вони визначались не просто так. Вони визначались по максимуму, там, де вдалося зберегти систему охорони здоров'я, де були лікарі, в які можна було поставити апарати для штучної вентиляції легень, монітори пацієнтам і цим самим локалізувати і розпочати там працювати. Що стосовно цифр, про які ми говоримо, що відбулася маніпуляція. Жодної маніпуляції не було. Коли спочатку об'явили цифри, цифри були за попередні тижні, за попередні дні. Всі розуміли, що буде три критерії. Показник інцидентність, тобто 12 на 100 тисяч населення повинно бути, показник завантаженість ліжок не більше 50 і показник тестування. Також 12 за 7 останніх днів на 100 тисяч населення. Виникло питання по Дніпропетровську. В Дніпропетровську за минулий тиждень працювала два дні Національна комісія з референс-лабораторії перевіряла лабораторію. Це була наша перевірка, ми виключили лабораторію на цілий день з роботи тестувань. Тому, коли перераховували показники, ми цей день, коли працювала перевірка, виключили з статистики 7 днів. Вони перерахувались і спокійно попадали в діапазон 12 на 100 тисяч населення. Дніпропетровськ, Луганськ і Донецьк. Спочатку прораховано було на всю територію області з населенням, яке проживає. Після того, як ми подивилися реальні цифри, які пішли, ми виключили і прорахували, тільки перерахували на кількість населення, яке проживає на неокупованих територіях, для того, щоб підтягнути тестування. Полтава змогла за два дні нагнати показник тестування і подала реальну статистику, яка дозволила їй відкритись і перейти в наступний етап. Чому ми не пішли на поводу в деяких голів обласної державної адміністрації, які просили нас виключити показник тестування, яким також тут досить багато маніпулюють, але в мене є графік, який чітко показує по областях, де в нас не неблагополучна епідемічна ситуація, рівень тестування на мільйон населення і порівняння з європейськими країнами. Не так погано в нас з тестуванням, як нам розказують, проте так, ми не можемо рівнятись на Сполучені Штати Америки, ми не можемо рівнятись на Німеччину і Італію. Але в тих умовах, в яких ми прийшли до цієї епідемії, і в тій умови, в якій ми перебуваємо в епіцентрі цієї епідемії, це зовсім різні речі. Тому не можна зараз заявляти, що нічого не зроблено. Ви пояснили Дніпро, Луганськ. Київ, так. Київ, 15, в п'ятницю, 22 числа, 15 хворих на 100 тисяч. І зранку міністр каже в суботу, що не можна запускати транспорт. І через дві години вже їх виявляється менше 12 і вже можна запускати. Міністр сказав в суботу на брифінгу, коли виходив на брифінг, він оперував цифрами оперативними. Але коли ми говорили за 7 останніх днів перерахунок на 100 тисяч населення, перерахунок здійснюється тільки через дві години після виходу на брифінг. Тому, коли він говорив про цифру 15,7, це було станом на п'ятницю, на ранок, на 10 годину. Коли ми перерахували, і Київ перерахував окремо, національний рівень окремо, випали ті дні минула п'ятниця, коли був зареєстрований спалах в інтернаті, і одночасно в той день в Києві було 167 випадків. Зараз, в цю суботу, яка попала в нову статистику, було всього-навсього 47 випадків. Це дозволило зменшити з 15,7 до 11,8 на 100 тисяч населення у місті Києві. Як ця цифра вже тримається третій день у місті Києві. Ніякої маніпуляції цифрами не було. Це статистика і оперативний розрахунок. Дякую, пане Ляшко. Віктор Ляшко був біля центрального мікрофону. Я запрошую Михайла Радуцького, народний депутат, фракція «Слуга народу». Він же ж очільник комітету з питань здоров'я нації. Пане Радуцький, ми вже тут багато говорили про те, що медична реформа, вона повинна бути, проблема в грошах. І до комітету було запитання, а пані Стефанишина казала, 100 мільярдів десь треба приблизно знайти, бо зараз замість двох, неповні 3%,
2,3 є, 2,9 є, неповні 3% ВВП є на фінансування, але має бути 5, згідно з законом. То де ви плануєте взяти ці гроші, де ви рекомендуєте Кабінету міністрів, і як ви відразу ставитеся до цієї ідеї, яку озвучував пан Шарембей, яка належала ще до попереднього варіанту медреформи, коли є співфінансування, і пацієнт частину коштів може покривати з власної кишені, що зараз заборонено? Ну, по-перше, давайте ще раз хочу наголосити. На вибори президент України Зеленський, команда фракції «Слуга народу» йшла з гаслом, що реформу треба продовжувати. Так, виявились деякі речі, які треба виправляти, але це не означає, що її треба зупиняти. Бо тут я чув, що там президент зупинив реформу. Ще... Ні. Але є деякі речі, які президент країни не може собі дозволити. Да? Бо, наприклад, ми ще в жовтні про це казали, і потім казали, і з Віктором ми розмовляли, і в грудні. Шановні, ви забули порахувати інфекційні лікарні взагалі. Ну, добре з цим, ну так не можна казати, але добре, що була ота пандемія, і згадали про інфекційні лікарні. Я не говорила ні разу. Так, а Оля, чому не слушали? Чому не слушали? Секунди. Дайте Оля, можливість, будь ласка. Извините, я просто в тому забуду. Що стосується? Була концепція, яку розробляв пан Лешко по протитуберкульозній допомозі. Ругалися, сперечалися зі службою. Шановні, ну послухайте ту концепцію. Візьміть її. Да-да, зробимо. Але потім час йшов, щось відбувалось. І хелс. Всі тут кажуть, і хелс має бути. Ніхто не сперечається з тим. Але, шановні, 1 квітня, а ми з'ясовуємо, що в лікарнях нема важливості деяких місів підключитися до центрального компоненту ІХЕЛСу. Да, там кажуть, що це міси, розробники місів боялися, що реформу відмінять, і вони там не вкладали гроші. Я це чув. І це, скоріш за все, це відповідає дійсності. Я зараз не кажу, що винний хтось в тому. Але це є. Як ми могли 1 квітня? Ми з'ясовуємо, що 1 квітня не всі лікарні, не всі міси можуть підключитися. Про ці виправлення каже президент. Що стосується, дивіться, в нас є трошки непідміна поняття, може, ну, є копеймент, тобто, якщо перевести дослівно те, що каже Дмитро, це копеймент, співоплата. Співоплата і доплата – це дві різні речі. Співоплата – це більш така, ну як це, логістична річ. От в Німеччині, наприклад, який би рецепт, яка б у вас була, не була страховка, ви все одно 1 євро заплатите за те, що ви підете до аптеки. Це чому? Щоб люди не зловживали безоплатним рецептом. А ми казали про доплату, і пані Оля не дасть мені вигадати, да, бо ми це, ну скільки на комітеті вже місяців 5 обговорюємо, що треба робити, вносити закон, той, який прибрала та попередній комітет, він зробив бій і не дав прийняти в законі про державні фінансові гарантії слово доплата. До речі, хотів би відповісти, що ще не так відбулось. Да? От ми кажемо, як повернути ті 95, ну пан Олег казав менше, да, мені здається. Ну я вважаю, що там взагалі те, що ліки купуються, те, що там, отак, як показував Дмитро, сплачується лікарю, це десь 95 мільярдів. Як їх повернути? В першу чергу, шановні, ми їх ніколи в житті не повернемо, якщо ми будемо вимагати від лікаря, від професора. І це не принципово, це Голубовська зараз тут стоїть, чи лікарі в якоїсь районної лікарні. За 4 тисячі гривень робити найскладніші операції. І люди, розуміючи це, нормальні люди, вони достають із кишені навіть не тому, що в них вимагають. А вони розуміють, що офіціант в ресторані, я не хочу зараз принизити офіціанта. Але, шановні, ми довели країну, коли в нас лікар, і чому перший етап прийшов дуже успішний, і я аплодую пані Уляні, що вона спромоглася видавити з держави підвищення заробітної платні на первинній ланці до 15, 16 там, чи 20 тисяч гривень. Да? І ці лікарі, вони зрозуміли. А що в нас сьогодні відбулося? Сімейні лікарі, я їх поважаю, все нормально. Але, шановні, як може так статися, що сімейний лікар отримує втричі більше? Я розумію, що реформа, вона має зробити так, що лікар буде отримувати більше, але що сьогодні відбулося? Грошей в тих тарифах, які прораховані. Я розумію, що пан Олег більш фахово розкаже про тарифи, і я тут не хочу з ним сперечатись. Але, шановні, я до того, як пішов в парламент, в мене був власний бізнес медичний.
І я знаю, як я розраховував вартість в приватній лікарні. Там в першу чергу закладалось 25% на оплату лікарю від того, що сплатив пацієнт. Яка різниця, це НСЗУ сплатила, чи держава, чи пацієнт сплатив? 25% віддає лікарю. Я не побачив в розрахунках НСЗУ, з пані Оксаною ми про це розмовляли не один раз, я не побачив. Є єдиний тариф, в якому я побачив сплату лікарям, це COVID-19. І знову-таки, дякуючи тому COVID-19, будь він неладний, але дякуючи йому оцей пакет по COVID-19, він дійсно більш-менш правильно розрахований. І тут не буду з нами сперечатись. Він нормально розрахований. І так мають всі пакети. І пан Олеже мені не дасть вигадати знову-таки. Я не пам'ятаю місяць, коли я казав, шановні, чому 27? Давайте зробимо 5 пакетів на цей рік. Але тих пакетів, де ніхто в країні не скаже, що вони не так розраховані. А там трошки, да, там сперечали 60-40, 75, я не пам'ятаю, да, ми тоді зупиняли, 75-25. Це було на нарадах. Ну, так було. Ще раз. А тепер тут просто Юлія Володимирівна, ну, ви мені не дали слово, я дуже хотів. Загальнообов'язкове державне страхування, це про що ми ще в серпні спілкувались з паном Олегом, сперечались, до речі. Воно потрібно. Але я так і не почув від Юлії Володимирівни двох речей. Де вона? Нові податки? Шановні, в нас і так, тих податків отак вже. Зменшити якийсь податок, але тут я чую, що держава має оцім безкоштовно, і ще оце з доплатою зі страховки. Да? Я розумію, це нормально, але, шановні, ну, це значить, що ще один податок. Тому у нормальних цивілізованих країнах, якщо вводиться загальне державне обов'язкове страхування, воно йде. Є Universal Coverage, це те, що, до речі, оці от пакети гарантовані, ті, що держава ввела, це те, що на 100% покривається всім без виключення громадянам України. Це Universal Coverage. І він буде колись правильно розрахований, і ми його забезпечимо. А далі, по закону про доплату, може бути страховка, і там, до речі, має бути відповідальність держави, бо, наприклад, якщо ми візьмемо Ізраїль або Нідерланди, то там є як? 50% загального бюджету дає держава на те, про що казала Юлія Володимирівна, на Universal Coverage, наприклад. А ще роботодавець і працююча людина по 4,5%, я зараз не хочу там скільки, вони доплачують, купляють собі страховку. Або в лікарняних касах, або в державних страхових компаніях. Це окремий податок. Але при тому, шановні, ми з Світовим банком це казали, доки в нас буде в тіні така велика кількість людей з зарплатні буде в тіні, це все популізм, не буде працювати страхова компанія, тобто, доки не буде в тіні. Це питання до обговорення ще. Так. Дякую, пане Радуцький. У нас, на жаль, менше часу залишається, ніж хотілося, тому ми якось поки що без запитань. Пан Петренко, я запрошую вас. Олег Петренко, очільник Національної служби здоров'я у 2018-2019 роках. Багато сьогодні було про Національну службу здоров'я. Ви перший очільник цієї організації, але ви у листопаді минулого року написали заяву на відставку і у грудні, 4 грудня, якщо я не помиляюсь, залишили цей пост. Ваша мотивація була така. Ви от пояснили, у нас дуже різні фундаментальні цінності з командою, що зараз працює над трансформацією системи охорони здоров'я. Ви фактично відмовилися від посади керівника Національної служби охорони здоров'я. У п'ятницю минулу, в суботу, точніше, оголосили новий конкурс на очільника цієї організації, і ви заявили, що ви подаєте документи, і, наскільки я знаю, вже подали документи. Чи означає це, що ваші принципи з нинішнім очільником Міністерства охорони здоров'я уже синхронізуються, що ви знову готові очолити Національну службу здоров'я? Будь ласка, поясніть. Дякую, що питаєте. Насправді, все дуже просто пояснюється. Мало що змінилося з того моменту, коли я приймав те рішення. А це рішення стосується не конкурсу, а добору, який використовує поточна влада для того, щоб заповнювати людьми, які будуть виконувати забаганки, ті посади, які довгий час не заповнювалися. За даними НАЦ, до речі, 800 посад, використовуючи ковідне законодавство, зараз
активно заповнюються людьми, які не проходять відкритий конкурс, а призначаються на посади після співбесіди і при виконанні базових якихось вимог, які пишуться суб'єктом призначення. І ми це бачили на податковій, на інших речах. Тобто скористалися можливістю епідемії для того, щоб зробити трошки кадрову революцію. Стосовно моєї позиції. Моя участь в цьому доборі – це спроба пояснити і показати рівень фарсу, який існує не тільки в формулюванні тих вимог, які видаються для людини, яка може очолити. А там, я вам нагадаю, дві є частини вимог. Перша – це робота на державній службі, досвід не менше 3 років, в органах навіть місцевого самоврядування рівня окремого структурного підрозділу. А друга вимога – це досвід в сфері державних фінансових гарантій медичного обслуговування. Хочу нагадати, що закон про державні фінансові гарантії медичного обслуговування був прийнятий лише в 17-му році, 19 жовтня. Нема 3 років ні у кого. Відповідно, це такий фарс. Я, як людина, яка створювала з нуля Національну службу здоров'я, писала концепцію, була учасником з тих 12 експертів, які розробляли першу концепцію, була членом робочої групи з фінансування і довгий час цим займається. До речі, закон про загальнообов'язкове державне соціально-медичне страхування не набрав в 2003 році 6 голосів для того, щоб був прийнятий. Я і цю історію пам'ятаю. Я занадто довго в цьому процесі живу. Для того, щоб безвідповідально ставитись до своїх слів. Так от, зараз це просто показати фарс. У мене немає сумнівів, що рішення вже прийнято. Воно прийнято для того, щоб виконувати те бачення, яке говорила та людина, яка була першою сьогодні на виступі. Яка починала з того, що вона, ну, брехати зараз не подобається. Вона підміняє поняття і дуже легко маніпулює дефініціями і так далі. Я вам відкрию секрет. Хочете, відкрию секрет? Хочу. Коли ми говоримо про страхову медицину, медичне страхування і так далі, я ще раз не втомлююсь повторювати. Зміни, система трансформації фінансування охорони здоров'я, яка зараз відбувається, це один із видів загальнообов'язкового, солідарного, медичного страхування, який запроваджується в Україні і працює, коли кожен українець, громадян України чи особа без громадянства прирівняна до нього в правах має право отримати універсальний, гарантований державою пакет медичних послуг в незалежності від походження і здатності сплачувати. Також я хочу прокоментувати деякі речі, які мене, ну, задівають. Мені дуже тяжко бути в ситуації, тому що приходиться постійно спрощувати якби достатньо складні дефініційні речі, але ми почали з того, що 3% у нас є від ВВП з державного бюджету. Більшу частину, ще 3,5%, платить людина. Саме це було основою тих змін, які ми почали впроваджувати і розробляти концептуально. Основна задача і проблема, яка є в Україні, це фінансовий захист пацієнта, який отримує медичну допомогу. Більшість людей для того, щоб скористатися правом на безоплатну медичну допомогу, яка нібито гарантована Конституцією, а треба говорити правду, з тими фінансовими можливостями ми не можемо цього забезпечити. Саме закон про державні фінансові гарантії забезпечує правову визначеність. От як на первинці. Людина знає, що вона для того, щоб скористатися безоплатною послугами первинного лікаря первинної ланки, терапевта, сімейного лікаря чи педіатра, повинна вчинити дію. Ідентифікувати себе, підписати декларацію і має повний перелік того, що вона може отримати і за що державою сплачено. Це показало, яким чином працює ситуація. Це показало те, що та людина, яку обирають у вигляді лікаря, вона по-іншому ставиться до пацієнта. Її обирають, вона може набрати більше людей і вона отримає більшу зарплату. Всі лікарі первинки, а їх більше 22 тисяч в електронній системі охорони здоров'я, говорять про те, що їх статус за рік помінявся кардинальним чином. Коли Юлія Володимирівна показує групу лікарського товариства українського, то якщо хірургів опитати, то певно 9% хірургів скажуть, що вони не підтримують на первинній ланці, тому що ресентимент, який у них є з приводу зарплати, для них не зрозуміло, як це відбувається. На прикладі співоплати доплат. Мене дуже турбує те, що дискурсу немає розмови про те, як людині скористатися. Ми говоримо про лікарів, ми дякуємо. Зараз модно виходити міністру, всім іншим, подякувати лаборантам, подякувати лікарям, подякувати ще раз професорам.
Я всім дякую людям. Я теж маю медичну освіту. У мене дружина і батько лікар. Я розумію, про що йдеться. Я теж знаю, як це хоронити своїх пацієнтів і так далі. Але все, що робиться, робиться для пацієнта. Пацієнт повинен розуміти, тут Юлія Володимирівна права, або навіть не розуміючи, як він отримує безоплатну медичну допомогу. Що для цього треба зробити? Яка правова визначеність у нього? Зараз для того, щоб безоплатно отримати допомогу, йому треба зробити один крок. Обрати свого сімейного лікаря і за направленням сімейного лікаря в межах пакетів. Всіх 26, крім 27-го первинки. Він отримає повний обсяг необхідної йому медичної допомоги в закладі, який уклав з Національною службою здоров'я угоду відповідну, яка на дешборді Національної служби здоров'я може бути побачена. Але Михайло Борисович каже про те, що є люди, які готові доплатити. Не співоплатити фіксовану частку, як це робиться, а доплатити. Невже нова система не дає такої можливості? О, я вам відкрию секрет. Система сконструйована таким чином, що людина для безоплатної допомоги може з цим скористатися. Якщо людина має фінансовий ресурс, вона може за самозверненням оплатити свою послугу. А ці послуги, ну як не можна? Не може. Пане Олеже, не може. За законом не може. Шановний, за законом не може. Якщо за самозверненням вона може це зробити, за згідно затвердженим тарифом. Ні, бо в нас 49 стаття Конституції. Не може. І в контракті того не написано. НСЗУ з закладами, з комунальними некомерційними підприємствами. Ні, не може. На жаль, не може. Якщо за самозверненням вона звертається. Ні, не може. А хоча б контракт. Контракт передбачає звернення в межах програми медичних гарантій. А якщо людина, згідно опублікованого тарифу, затвердженого, звертається в заклад за самозверненням без направлення сімейного лікаря, вона може оплатити повну вартість тарифу, який встановлений в закладі. Для чого ви... Треба забирати час, але людина не може цього не зробити. Ну, є роз'яснення суду навіть. Це, мабуть, недопрацювання. Одне з недопрацювання. Вони не розуміють. Це роз'яснення суду є з того. Да. Ну, не можу. Тоді вона платить неофіційно. Ні, вона платить... Тоді в кишені. Вона може заплатити офіційно, ні. Якщо затверджений тариф і якщо немає направлення. Самозвернення може бути оплачене офіційно. Нам потрібен тут юрист для того, щоб це... Тому що це слово проти слова виходить. Так. Зрозуміло. Тобто, у мене одне уточнення, пане Петренко, стосовно вас. Тобто, ви подаєте свою кандидатуру на цей конкурс тільки, щоб показати фарс цього конкурсу? Чи ви все-таки маєте сподівання перемогти там? Знаєте, я вам так скажу, що стільки часу, скільки було потрачено на створення Національної служби здоров'я і створення взагалі концепції і реалізації, знаєте, опертися можна на те, що чинить опір. Це перша теза. Друга теза – те, що реалізація реформи первинної медичної допомоги, програми «Доступні ліки» показало те, що невелика група вмотивованих людей може досягти такого результату, якого не досягають навіть країни, наші сусіди, які йшли до цього кілька років. Для цього треба просто бути чесним перед собою, рухатись вперед, мати хорошу команду і розуміння кожного члена цієї команди, для чого це робиться. Я ще раз кажу, що в основі реформи і змін системи фінансування стоїть пацієнт. Він повинен, кожна людина, отримати безоплатну медичну допомогу, необхідну йому, належної якості, вчасно і без фінансових труднощів. І система, яка зараз будується і буде побудована, вона саме цю можливість кожному громадянину України дає. Все-таки моє запитання, участь у конкурсі для вас – це спроба перемогти, чи все-таки для того, щоб показати, що щось не так? Тут подвійна. Тому що не ситуація. Треба було писати заяву у листопаді? Ну, для цього треба було мати впевненість в тому, що ті люди, які зараз починають змінювати систему, керуються тими самими принципами, якими керувався я. Зрозуміло. Дуже дякую, пане Петренко. Ні, на жаль, у нас вже просто немає часу, бо ми перевалимо до ранку. Це важлива тема, яка не закінчується. Дякую. Олег Петренко, очільник Національної служби охорони здоров'я у 2018-2019 роках, фінішував сьогодні останнім біля центрального мікрофону «Свободи слова». Я дякую всім. Ми зрозуміли, що, я думаю, ми до цієї теми ще повернемося. А зараз дякую всім причетним. Спокійної ночі і не хворійте, звичайно.